Ну а тепер усім, хто долучається до Етеру, добрий вечір. Ви бачите на своїх екранах усі можливі QR-коди для того, щоб донатити куди ви хочете, на ЗСУ, нам з Назаром. Ну, нам з Назаром це гучно сказано. Окей, на наш проєкт, і там є крипта, теж не забувайте, якщо у вас з'являлася крипта, криптонька маленька, то вона теж помічна історія. Ну що, сьогодні буде обіцяний етер, вчора його не відбулося, вибачте, здоров'я не залізне ні в кого, і вам всім здоров'я, бажаю здоров'я. Але от сьогодні буде оця от розривна тема, і я збираюся присвятити цю центральну частину нашого етеру про цей шоу-бізнес. Я навмисно вбрався так, от як вбираються, знаєш, судді конституційного або іншого суддю. О, Назар Задарій на зв'язку. Роман мене Скрипін на зв'язку. Мене, всі мене, на зв'язку. Мене не треба показувати. Те, що за кадром, мене не можна показувати. Це я просто бачу вже. Ці прикольчики. No. Ні, я тільки так от. Я, як і всі чиновники, як і всі судді, по груддя є, мантія, всі діла. Сьогодні будемо виписувати люлей. Конкретних люлей, конкретним людям, які не одинокі. І що цікаво, там ситуація змінилася буквально за добу. І добре, що ми вчора про це не говорили. Так що ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. У нас зараз свій порядок денний є, це я точно знаю. Звичайно, є. Буде сьогодні лютий ефір у нас. Лютий, так назвемо. Так. І ще в нас буде гість, VIP-гість, особливий гість, про якого ви дізнаєтесь впродовж етеру. Ви його знаєте, ну, хто на пізній вечір їздить, звичайно. Ну, і, можливо, і не тільки ті, хто їздять на пізній вечір, на Франківщині цю людину знають точно. Ця людина, ладно, про Цоя не будемо згадувати. Чому? Якраз, ти розумієш, що Цой, в принципі, в цьому питанні є ключовий момент. Тому що Цой – це там радянський шоу-бізнес. Цой працював в кочегарці, ну, для того, щоб заробити, ну, як і багато хто. От, потім розбився, але так, Олег Іванович Гнатів, він же мог Перкалаба, буде сьогодні у нас в етері спешл VIP-гість. Ми будемо говорити про шоу-бізнес, про його внутрощі, дуже часто гнилі. Насправді, не дуже часто, можливо, в переважній більшості. У нас таких людей на пізньому вечорі у Верховині немає і бути не може. У нас немає гнилих людей. Запам'ятайте це раз і назавжди. Запишіть собі чорним по білому, або білим по чорному, як вам більше подобається, або помадою на дзеркалі, як записку коханому, або кохані, це вже хто як любить, хто чим користується. От напишіть «I love you», «I need you», «I want you». І все. І до зустрічі щодня в нашому етері. Ну, я маю на увазі, щодня в нашому етері. Навмисно польську використав, тому що нам з поляками сваритися ніяк не можна. І ми з ними не посваримося ніколи, очевидно. І за 13 секунд починаємо. Якщо комусь щось є сказати, пишіть, будь ласка, в чат, бо я його читатиму. Це дуже важлива історія, читати чат, бо для мене глядачі є важливою складовою нашої роботи. Все, вже 0-0-0, можна вже запускати.
Ну, а тепер усім добрий вечір. Пишіть свої враження. Добрий вечір, добрий вечір. Пишіть свої враження і емоції в чат. Ми це все контролюємо. І для вас ця вечірня студія, вона сьогодні буде особлива. Сьогодні є кілька тем, ну, навіть кілька тем, це так м'яко кажучи. От, згадаємо про Нестора Шуфрича. Який... Ти кричиш за... Ну, ти так кричиш, ніби це б'ють тебе. Ну, Шуфрич не бити. Ну і... Хто я знає, що там з ним відбувається, хто гемселить там, ну, в сенсі переносному, там, де він зараз перебуває. Там, СІЗО. Знаєш, будуть цікаві слова з його боку, як завжди. Він такий відповідальний за свої слова, що він щось сказав ляпнув, як мені в 13-му році, і потім так і не розповів. А в чому ж історія? Тому що Шуфрич, просто в нього ноги по коліна в гівні. Ну, бо він ходить по гівну завжди, і тому, там, якщо в когось руки полікуть в крові, то у Шуфрича ноги по коліна в гівні. Бо мати доступ до природних ресурсів, ну от звідки у Шуфрича взялися гроші? Ну, питання, воно ж дуже важливе, правильно? Як і до всіх українських так званих бізнесменів, які мають відношення там до влади, такі мають стосунок до влади. А де ви взяли первісний свій капітал? Де ви його накопичили, заробили? Це ж не історія про яблучка і бабулю, яка лишила вам якусь спадщину. Ні. Це гроші тупо спижені з державного бюджету через доступ, через те, що ви були причетні до влади, доступ до природних ресурсів. Шуфрич, зокрема, до газових родовищ на моїй рідній Полтавщині, так само до нафтових родовищ, як і багато хто інший, хто не приходить тепер на суд до Шуфрича, бо він їм, в принципі, нікуди не свистів, бо пісня – це не флейта. І Шуфрич просто виглядає жалюгідним, і ти розумієш, що реально у кожного є своя історія. Ми сьогодні будемо говорити про лакшері люкс стайл, ну, у вигляді українського шоу-бізнесу. Але гроші – це інструмент, пил, а зараз це дуже важливий інструмент для того, щоб підтримувати українських військових на фронті, які потребують оперативної допомоги. Ну, а Шуфрич – це зовсім інша історія. Це набивання кишень, це Закарпаття, закарпатський котел, так би мовити, Мукачівсько-Ужгородський, розливу. Це постійне торочення, що я буду говорити на русском, тому що у нас що? Тому що у нас в стране говорять на русском. І що далі? І говорять на венгерському, і на румунському. Ну, в Закарпатті, правда, там мультинаціональний дуже регіон. Там різні абсолютно мови, але люди там не сваряться і не говорять подібні речі, як говорить Шуфрич. Ну, я вже дослідив це практичним способом, те, що називається, відвідував і говорив з різними людьми. Бачив різних людей. Абсолютно там немає ніяких таких речей, на яких спекулював Шуфрич. Так що про Шуфрича сьогодні поговоримо. Але почнемо, як завжди, з моєї колекції «Ромка ж нарив», що називається. 24 роки виповнюється легендарному матчу в Москві. Це просто, це з телеграм-каналу WS, вас, ми сьогодні про нього ще згадаємо, але хроніка цікава, як до нас ставилися, і власне, добре, що там не називають наших футболістів хохлами. Ну, а хоча там з язика вже, знаєш, звалюється літера Х перша, ну, а далі вже як понеслося, так воно і несеться. У маленькому віконці відео. Там фотографія. Там відео було, ну, там же ж відео, маленьке віконце. Що є? Це фотка. Там було і відео. Ну, зараз, якщо так, то, знаєш, мені... Там є відео, якщо зайти по лінку на... Так,
Вибрати. І там, чому я про це згадав? Тому що це пояснює сьогоднішній день. Дивись, я тобі, Георгій Васильович, це в директ кидаю. От. І доведеться це все показувати і картинки, тому що там таке слово «хохли» є. І це цікава історія. Вся історія цікава, чому з неї починаю. Ну, ми все одно розганяємося, люди нас підтягуються. Даруйте за технічні такі у нас моменти. Таке буває. У нас не часто, але буває. Тому ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити гроші на Збройні Сили України, нам насипати донатів, поки Георгій Васильович готує аудіо-відеоматеріали. І отже, там от ця заставка, яку було показано в маленькому іконці, ну її можна насправді на весь екран показати. Оця от Євро-2000 та Qualifying Round 4 група Russia-Ukraine 1-1. Ну, а далі вже картинка, яку теж можна показати на весь екран. І вона не ця. Вот. І вона важлива тим, що тут так і написано. Бій хохлов, спасай Росію. Бій хохлов, держи хлістов, не пропускай Філімонов. Ну, хохлов – це прізвище, я так розумію, футболісти. Я не дуже там потужний в футболі, але це... Це газета, яка в 2000 році вийшла, «Совєтський спорт». Там дивимося відеофрагмент. Шевченко, наверняка зараз послідує туди. Перевод м'яча в штрафну площадь. Там Лужний тянет руку. Лужний – це совсем один. Совсем один. Філімонов! О, Боже мой! І Філімонов забрасывает м'яч в свої ворота. Да, ми ждали гола Шевченка. Надеялись на то, что его не будет, но что этот гол будет таким. Филимонов поймал мяч и, по сути дела, влетел с ним в свои ворота. Все разговоры о неготовности нашего голкипера к этому матчу. Не хочется их повторять, но они становятся реальностью. Но посмотрите, никто не мешал. Никто не мешал. И вот так вот украинское войско и украинский народ напхает ці рашці, вибачте, по самі помідори. Як тоді Шевченко, прізвище має значення. Ви бачили, як він забив той гол і рахунок 1-1. І це така для мене знакова історія. Знаєш, от тоді так можна було ставитися легковажно, зверхньо і так далі. Але ні, це все не випадковість. Філімонов не був готов. Що тепер робити? Жопа не прикрита. Ядерне оружие. Ядерка. А тут же Палестина. Тут же Чечня. Тут же це і все. Ну, типу, от все воно збирається до купоньки. Ну, ми ще почекаємо трошки. Нам що, не вперше чекати, поки воно саме себе стратить. Ну що, на цьому все. Кажуть, що ефір не задався. Там глядачі пишуть в чаті. Слухайте, все задалося. Таке бувається не ставити. Ми ще не починали, друзі. Ви вподобайки ставте. Ми ще не починали. Це ж ви моха не бачили тут. Ви ж дочекайтеся, що тоді буде нормальний початок. Це ми так розігрів зараз. Ну, це традиційно ми розігріваємось, поки ви підтягуєтесь, наші дорогі глядачі, і донайтери, і інвестори наші. Всім дякуємо, що ви є з нами, і ми є з вами. Так. І що у нас там? Шухрич. Шухрич в залі суду. Давай це так, приємно тут спостерігати. Тут треба читати, Назар, треба читати чат. І Філімонов сосет! Ну, так воно, в принципі, і було. Він з м'ячем вкатується в ворота, в браму, я не знаю. Хоча він ніяк не вкочується, просто, ну, рукажоп. Такий був воротар... Що це був за матч? Господи. А, це збірна Росії і збірна України. Євро-2000. Ого, це так давно було. Бій хохлов, спасай Росію. Ну, це от реально, от, ну, от, дивись, я акцентую все ж таки увагу на цій картинці. Можна її дістати знову. Газета «Совєтський спорт». І як ми це не розгледіли, що тоді, в 2000 році, коли... Подводная лодка «Курск», она утонула.
А тепер Луна 25, вона розбилась, і тепер все це відбувається. Ну, тобто, це ж, ну, це треба розуміти, що ця ксенофобія, фашизм, нацизм цього розливу кремлівського, він вже тоді був актуальний. Ну, це для розуміння. Уявляєш, ну, типу, от вийти з заголовком. Я навіть собі не уявляю, з яким ми, якби ми з тобою робили газету якусь. Ну, і ми там заголовок, типу, повіз жида Коломойського, ну, типу, ну, це ж неприпустимо, ну, тому що нам це не властиво, в принципі, так? Ну. Тобто Росію ми пишемо з маленькою, типу, Путіна зневажаємо, тому що він не є легітимним президентом Російської Федерації, так званої Російської Федерації. Ми більше ж нічого не робимо, тобто ми не плекаємо це от ненависть просто за національною ознакою. Ми говоримо, що ми будемо розбиратися після війни, хто хороший русський, хто поганий русський. Я оце, знаєш, що зараз офтопова тема, там нема ніякого матеріалу, я подивився дебати, тільки не плюйся зараз в камеру, бо вони дорогі, це все ж таки наші камери. От. Подивився дебати Каца і Майкла Накі, здається, так його звати, на дожді. Ага. Ти розумієш, що це, типа, це просто рак мозку. Ну, в принципі, те, що вони говорять, перебуваючи в країні, ну, вони не перебувають, вони в Нідерландах, бо там студія «Дождя» ж переїхала з Риги в Нідерланди, і вони в цій студії зустрічаються і розмірковують два пиздоплює, як знести Путіна, і хто з них слабкіший в цьому процесі, вони згадують Навального, Хуяльного, там всю цю от братю цю от. І це виглядає дуже, от, з точки зору нормальної людини, яка бачить все на власні очі. Тому я підвожуся, да, зараз до і Шуфрича, і до цього шоу-бізнеса. Це виглядає неадекватно. Просто неадекватна дискусія ні про що. Дебати. Вони один одного принижують. І, ну, я не буду далі переказувати, тому що переказувати – це як Кацурін переказує смак яєчні, розумієш? Тобто, про що ми будемо говорити в компанії з Дорофеєвою. От. Так що, знаєте, яєчня зі смаком яєчні. Ну, блядь, а як? Яєчня зі смаком банана? А, я обіцяв не матюкатися, я ж сьогодні навмисно вбрався в цей костюм. Так, і тепер ми маємо дивись, нагадати. Ми ще не починали, а ти вже матюкаєшся. Тут все, ну, припини, прибережи емоції. В мене немає зараз таких бурхливих емоцій, але просто я по-іншому, я не знаходжу інших епітетів. Ну, типа, чуваки, ну ви з якої планети ви прилетіли там? Може, ви висаджувалися зоряним десантом, може, тут ви знайшли якихось інсектів на цій планеті, а ви, типа, геройчики. Ну, так не є. І тому тут якраз Сергій Орищак. Якщо без мутюків, то я виходжу. Ні, лишайтеся. Може, щось проскочить. Може, щось проскочить, але питання в тому, що не забувайте про те, що у нас є фонд на Збройні Сили України, де зараз лежить, якщо я не помиляюся, там понад 40 тисяч гривень. Іду. Бо ви, якщо проскануєте банку, та ви самі побачите, скільки там. Туди. Це, будь ласка. І негайно. Так, це прекрасна історія, коли є банки, які там нікого не намахаєте. Там видно, скільки грошей є акумульовано. 41 тисяча 706 гривень 65 копійок. На вечірню студію ви поставили позавчора, вам було 5 тисяч, між іншим. На сьогоднішній день там 8 147 гривень. Це за нашу з Назарчиком роботоньку. І не забувайте, що у нас є Patreon. Ти знаєш, там багато людей прийшло і сказали, що через бесіди з Мосичук все, я відписуюся від Патреона. І я такий... Від що? Ну, з Патреона люди звалюють, типу, через те, що ніби я поговорив з Мосичук. З Наталкою Мосичук, яка насправді Раєвська. Ну, тобто, от у нас був запис, який я
вже пояснював, що ми різні люди, я не всі її вчинки схвалюю. Але це ж контроверсії, це цікаво. Ну, чи ми маємо всі дудіти в одну дудку, трембіту або щось інше і поділяти погляди один одного. Я ж не схвально ставлюся, не кажу, ой, все правильно. Але ми з заголовками «Жид Коломойський виходить на світло», ми не виходимо. Ну, тобто ми намагаємося розібратися в ситуації, що може статися, що відбулося. Ми вам намагаємося в вечірній студії пояснювати ці речі. Тому ставайте все ж таки патронами на нашому патреоні і не забувайте про «Buy me a coffee». Так, і на закінчення цієї теми треба зауважити, що ви за вересень нам поставили на усі можливі наші рахунки 339 583 гривні. Ну, якщо вам цікаво, можете порахувати це, перевести в долари, там, в євро. Але це насправді не багато, ну, не фантастична сума, але ми все одно дякуємо за те, що ви нас стабільно підтримуєте весь цей час, уже 7 з гаком років. Ну що, підемо в розділ «Шуфрич і суд небожий». Яка приємність спостерігати на це чучело горіхове, чи що, не знаю. Коли він сидить, ну, вже ґрат немає, в наших судах є все цивільно, у нас так, за цим склом, але все одно, він у неволі до 15-го, якщо я не помиляюсь, листопада, здається, чи що. Ну, словом, суд не підтримав апеляцію його захисту і залишив його так, до 15 листопада залишили його. Ну, такий був першочерговий запобіжний захід, йому там не передбачив суд ніяких цих альтернативних запобіжних заходів, щоб він не міг забашляти там. І це, тому що стаття держзрада. Держзрада, його підозрюють у держзраді цього неймовірного чмошника, який всі мусолив очі, який очолював, не знаю, чи він досі очолює, здається, вже не очолює комітет свободи там слова у Верховній Раді, не очолює, так? Не очолює, і тут, ти розумієш, але тут ми маємо з тобою бути толерантними, можливо. До нього? Ні, того, що має бути рішення суду. Має бути проведене розслідування. Те, що йому оголосили підозру в державній зраді, це підозра. Це не є доведений злочин, який має потім бути доведений на досудовому розслідуванні і наведені факти. Що ж відбувалося? Факти всім, в принципі, відомі. Ми ж тут з тобою не придумаємо віртуальну реальність, де Шуфрич какає білими трояндами, ну, наприклад, та, і просто ми не чуємо запаху, там, білих троянд має на увазі, самі розумієте, що як він какає. І це все було в телеефірах, це все було зафіксовано, неодноразово. О, я на це реагую, Ром. Я не до рішення суду, і там це все, і підозри, підозрюються в державній зраді, супер. Мені здається, що, ну, це оціночне судження, що воно так і є. Тому що, якщо ти тащиш в усі ефіри російську пропаганду, російські наративи, ну, це очевидно вже. А далі справа за судом, це так і є. І тут нікуди від цього не дінешся. Далі суди будуть тривати, тобто засідання судів, будуть йому продовжувати цей запобіжний захід. Він буде сидіти. Головне, що він сидить. І це справедливо, як на мене. Тут, Назар, я б не захоплювався, тому що за ґратами побували такі люди, як Юлія Тимошенко. Пам'ятаєш,
Юля! От як це, це я пам'ятаю. Юля! Тепер він має Нестор! Ну, от реально, знаєш, типу, тому що Нестор приходив до Юлі, коли Юля сиділа. Це зафіксовано на відео, так само, як приходив і Власенко. Ну, це їхні справи, що вони там робили, ми не будемо зазирати в чужі труси. Абсолютно. У нас в самих Лас-Вегас там свій. Та. Сидів Луценко. Перебував за ґратами, навіть в колонії, щось там вишивав хрестиком поперек і вздовж, я не знаю. Сиділо не так багато людей, ну Лазаренко відсидів в Америці, може, найбільше. А так, щоб хтось, от Шуфрич, зараз йому запобіжний захід було оголошено, його привезли на розгляд апеляції про зміну запобіжного заходу. Там 15 секунд відео, але, ти знаєш, є один нюанс. І тут ми вдаємося до історичних аналогій, коли ті, хто приїжджав на суд, іноді не могли подолати відстань з автозаку, який привозить на суд, до зали суду, бо снайпер їх просто пристрілював. Таке було. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам нагадаю обов'язково. Зараз ми дивимося, як Шуфрич долає смертельно жахливу відстань. Тому що ті, кого снайпер пристрілював, вони не могли подолати 2 метри з кабіни автозаку, ну, тобто з причепу, до зали суду. Ну, от це от так от так відбувалося. От як його туди доправили. І тут я просто не можу згадати, як його там Курочкін, чи як його, господі. Тут і рибку, тут, знаєш, заходиш і... Не. Але це все була частина українського політикуму. Да. Була. Була. Може... Ну, все правильно. У 2007 році російського бізнесмена Максима Курочкіна застрелили в Києві за звинуваченням у здирництві. Та? І це відбулося якраз там. Так і було. Там. Друзі, в мене тут трохи облом зі станцією моєю, з мікрофона, треба замінити. Перепрошую. Так, треба поставити, значить, поки що ролик Patreon Buy Me a Coffee. Мені теж треба підключити комп'ютер, бо в мене розряджається батарея. І десь так, вертаємося за кілька секунд. Будемо показувати, як ми недолуго, знаєш, рятуємо ситуацію вдвох. Ну. Як чути? Ви погано підготувалися до етеру. Одного розряджається база, в другого, типу, комп'ютер і все. Це просто через звитяжну працю. Пауза. Це просто через звитяжну працю. Але, слухайте, в цьому немає нічого страшного. Це на якомусь телеканалі, там би всі вже сіли на... Насракую, типу, ой-ой-ой, що подумають глядачі. Ну, у нас ну, таке життя. Так, от. І тепер ми про тему Шуфрича знову. Так.
Почнемо з того, що треба вести облік днів, скільки Шуфрича не пиздили. Тепер його відпиздити складніше, побити складніше, тому що він перебуває за ґратами. Але отут от важливий момент теж, це 52 секунди його монологу, точніше відповіді на питання, а чого ж не приходять його друзі, так би мовити, однопартійці, підтримати, так би мовити, свого Нюсю поносити на руках. Тепер, ну, тепер уважно. З чим можете пов'язати, що на судові засідання не приходять, крім ось пана Колтуновича? Є Колтунович, але більше нікого, Бойко не приходить. Дозвольте, я це не буду коментувати, викрив і переконав, скажімо. Мабуть, тому є якась причина. Я знаю своїх товаришів, не знаю своїх товаришів, і якщо сьогодні це так відбувається, то на це має якась причина, почекаємо. Правоохоронних органів і, скажімо так, негласно пропонував вам якусь як зділку зі слідством за те, щоб ви переписали свій бізнес. Це було таке чи? Хто приходив? Ну, хтось із правоохоронних. Було таке, дійсно таке було, але ми відмовили. А який бізнес хотів? Я дійсно була пропозиція родині зроблена, що якщо буде приписана низка активів, то можливо ситуація зміниться. Ми відмовимо. Уважно послухали, ні? Ти глянь, головне зробити загадочне їбало. Ну це вже просто як по-дерев'янськи. Очевидно, для того є причини. Чувак, вони тебе зливають і витирають об тебе ноги. Ну, от елементарно. Ти, Нюся, Нестор, як його, Іванович, ти знаєш дуже багато внутряків в партії регіонів, в ОПЗЖ. Ти можеш всіх здати. Теж. У тебе є така можливість. На угоду зі слідством йому пропонували піти, про що він говорить. Ти ж уважно слухав, так? От. Ну, напів, тому що в Севастополі повітряна тривога, я трохи з той відволікся. Гарні новини маємо. Ні, якби в Севастополі влучили ще кудись, там, окрім штабу Чорноморського флоту, тоді це хороша новина. В Севастополі повітряна тривога. Слухай, в мене на телефоні щодня вилазить список повітряних тривог по всіх регіонах, які я відстежую. Можна не те, що посивіти, а це просто тривожний стан, який треба якось бороти. Та? Тобто це така стандартна ситуація у нас. Якщо прилетіло, якщо там когось вразили, вбили, Кадирова, Путіна, Медведєва, я не знаю, кого завгодно, то це клас. Якщо ні, то повітряна тривога, ну трошки посидять, посеруть штани, тому що у них бомбосховища немає, як їх з'ясувалося. Так от про Шуфрича. Дивись, в нього намагалися віджати бізнес. Так, треба мені набрати Муха, тому що йому не можуть додзвонитися на скайп. Вибачте, ну так воно працює. Алло, Мох, Олег Іванович, що ви там? А ну підключайтеся, ми ж домовлялися з вами. От, друзі, поки я тут один, зовсім один, то ви можете правильно, ви бачите, що у вас відбувається на екранах, поки в Севастополі повітряна тривога. От, ви можете підписатись на канал, ви можете задонатити на українське військо, є така опція. І в першу чергу я наголошую, що нам потрібно це робити. І на вечірню студію не забувайте. Дякуємо сьогодні, я не знаю, скільки вже закинули нам грошей за нашу роботу. Безмежно вам дякуємо за цю підтримку. Постійно на цьому наголошуємо. Так, і що я ще не сказав. Телеграм-канал umn.ua для вас доступний. Ще для вас доступний і мій YouTube-канал Назар Задирій, він дуже просто називається. Зараз в процесі монтажу є дуже важливе відео, інтерв'ю точніше. Так, і з Євеном Гнатком ми там говорили багато про що цікавого. І він сам насправді цікава людина. І це інтерв'ю варто буде всім подивитися. Я дуже сподіваюся, що я встигну це зробити до наступної середи. А раз я вже так сказав, значить я це зроблю. Все.
Там що у нас там, Олег Іванович? В черзі у нас стоїть збори. 1-3 мільйони хоче Женя Гнаток. Ну, я кажу, що це може бути Unreal. Просто до це треба ставитися так. Потім 145 тисяч хлопці з ТРОшних бригад від Саші Чмута. Потім ще 400 тисяч від Фрайкора. Ну, тобто це ті, які є заявлені, та, які хочуть збирати гроші. Я не знаю, чи ми можемо це потягнути, тому що ми ж не поп-зірки, ми не співаємо статевими органами для того, щоб ніби збирати гроші про, ну, для українського війська. Та. Зверніться до Лебіговича. Ну, так, воно просто так говориться, зверніться до Лебіговича. Слухайте, ми за свою діяльність жодного разу не сказали, а скільки ж ми грошей назбирали за ці понад півтора роки війни. Дивіться, 412 989 підписників. Ну, ми, я думаю, що буде 412, так? До кінця етеру. Можливо. Я думаю, теж. І зараз, от, власне, пане Роман, гарно допомагає доктор Джеймісон. Доктор Джеймісон мені не по кишені, як і багатьом зараз. Це була розвага попереднього життя. Якісь мухи літають. От Ю Урі питає, Віталій Мельничук, а чому всі, хто зібрався на Сеперському з'їзді 2004 року, такий був? Сєвєродонецьку, типа, досі не за ґратами. Питання риторичне. Ну і зараз до нас долучиться, коли вже Олег Іванович. Я не люблю по батьку. Мог Перкалаба долучиться. Окей, так. То якраз ми починаємо зараз запалювати наше темне осіннє небо сраними зірками. Тому шоу, дуже шоу, бізнес. Да, Дорофеєво. Ні, тут зараз не Дорофеєво. Про Дорофеєво буде окрема історія з іншим. А де вона в мене? Це зрозуміло. Я її поставив теж. Тут у нас, ну, Олег Іванович, він є у нас? По батьку він люблю. Немає. Нормальна людина каже, я підключаюся до скайпу. Як він підключається? Це завжди якась проблема. А вже є, зараз дзвоню. Зараз все буде. Ясно, що зараз буде. Зараз все буде. Ми обіцяли. Просто треба пояснити, що ми намагалися у багатьох людей отримати коментар. Але одна людинонька мені відповіла наступний. Зараз от в чаті ви, будь ласка, спробуйте вгадати. О, пане Олеже, добрий вечір. Добрий вечір. Дай Боже. І вам, дай Боже, здоров'я, щастя. Так от, намагалися ми взяти одного відомого я не знаю, як сказати, одного відомого персонажа, некрасиво, та? Тобто одну відому людину. І мені відповідь прийшло, коли я сказав, що треба буде обговорювати всю цю шушеру. Вітаю, моцпана. Був не на зв'язку, перепрошую. Та й Потап з Дорофеєвою не моя експертиза, мені боляче навіть промовити ротом слово Дорофеєва. Так, на всяк випадок. Тепер в чаті можете вгадувати, хто ж це так відповів мені, відмовляючись від етеру. Але я сьогодні, користуючись корупційними зв'язками, абсолютними, по пізньому вечору витяг Моха Перкалабу, він же Олег Гнатів, досить відома людина у Франківську. І чому він важливий? Зараз буде смішно, ну, ще раз, вже нафталінова історія, тому що він бачив Віктора Цоя особисто і з ним мав можливість спілкуватися. Але будемо говорити про сучасний шоу-бізнес. Так? Чекаю підтвердження. Мого? Ви дозволяєте чи не дозволяєте? Ну, раз я вже в ефірі, то куди мені діватися? Ну. Це ясно.
Так, тепер ми йдемо по порядку денному. Шоу дуже шоу, бізнес. І далі ми дивимося, там вже два відео, так? Потапа. Так, два. Два відео Потапа. Ну, щоб не виявилося, що я щось підвожуся, а там піввідео. Ти як в барі, два відео Потапа, будь ласка. Так, там треба подивитися перше, потім обговорити його, і потім подивитися друге, тобто через студію. Дивимося перше, так би мовити, тепленька пішла. Любі друзі, Олексій Потапенко, багато наробив я галусу, багато новин. Стой, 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 це не це, перше це інше. От, оце от перше. Що ти... Пирожок. Саме темний час. Саме темний час. Тут тобі моє плече. На будь-чу гензал, гляньте дірочим достай. Найди собі свою і не пускай. І навіть саме темний час. Ось тобі моє плече. Глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки. Ось тобі. Ей, ей, ей. Що це за хуйня? От, у мене просто таке питання дуже, дуже просте. Олег Іванович, хоч не люблю по батькові, я читаю тут відповіді, між іншим, хто нам відмовив в етері, я тут все контролюю, ви поки не вгадав, ніхто з вас. І, Олег Іванович, що це взагалі було? Це гриби, це як класифікувати? Це алкоголь, це кокс? Це... Ви мене як експерта по грибах запросили, чи що? В принципі, теж. Бо ви постійно про це самі пишете, прямо на Фейсбуці, і тому нам не соромно вас запитати, якщо ви знаєте прекрасно, як живе український шоу-бізнес, і, зокрема, у нас на районі Потап, то що це за було? От... Ну, я не впевнений, що я знаю, як живе український шоу-бізнес. Тому що я, в принципі, досить іронічно відношуся взагалі до поняття український шоу-бізнес. В тому виді, який він, ну зараз він може щось вже починає якось організовуватися, стає більш подібно на дійсно те, який за кордоном, але все це ще смішно. А що це було з Потапом? Ну, хайпанув чувак якось, щоб його подивилися перегляди, більше не пройшло теж. Не трек він записав, а от вийшов по приколу, і там, мабуть, купа лайків, я не бачив там, чи купа лайків, якісь реакції. Він, мабуть, це зреагував на те, що зараз всі на нього там гонять, де Потап, що він стік за кордон і так далі, і взагалі Потап на Кацапі працював там, чи штани перед ними скидав і так далі. Ну, це тепер хай відлавлює, якщо він штани скидав, хай тепер. Палички повернулися до нього. Він про паличку вроді співав якось колись пісню, чи що там якісь такі нього були пісні на світі. А це сни ну, і голочку. Так, щось таке, так. Да. Ну це ж ну, жанр такий, ну що з цим поробиш? Нічого з цим не поробиш. Не знаю, хто це слухає і дивиться, так що це скоріше втюхують на каналах наших там. Як був, де він був там, десь він був суддєю на цьому комусь пісенному конкурсі, голос країни, чи що постійно він там був. Я що не розкручую, так само, як і канали зараз, ці всі байрактаровські М1 і далі, які раптом жорстко перешилися, так як кажуть у нас тут на Галичині. От. Якщо до війни це все було або москальщина суцільна, або голі тьолки, а зараз це тут на коліні склепай на коліні якусь пісню, так само на коліні наріж просто воєнної хроніки, і тобі вже візьмуть зразу тебе на М1, тому що ж треба заповнювати українською. Але це все, блядь, фанат, тому що уявімо собі, що прийдуть москалі, то ці всі самі будуть так само співати при москалях байрактар тільки вже в руску, я собі так думаю, ті, хто перейшов. Так що це все смішно, убого. Але їсти хочеться, тому перешиваються. Ну от ми зараз
про це активно, ну так більшу частину етеру будемо говорити, тому що там згадав ти про Байрактар і так далі. Радіо Руське, Радіо Україна переназвалося на Радіо Байрактар, ну, наприклад. Ну, от, будь ласка, так. Ну, це про що говорити? Руське Радіо України, яке в Україні було Руське Радіо ці всі роки. А тут пригадують Байрактар. То от ціна їхньому, не знаю, чому. Українськості чи... Я там заряджав позавчора, та, в етері на початку, і мені там багато знайомих, які мене добре знають, кажуть, чого ти так емоційно на це все реагуєш. Я там розписую, зараз поясню. Все дуже просто. І тут от тепер Потапа, ми знову подивимося на Потапа, який раптом згадав про... Він перевдягався чи не перевдягався? Просто я дивлюсь, що та сама футболка. Назар такий. Треба понюхати. Але це не наша робота. Це нехай Настя нюхає. От. Настя понюхала Потапа. Ти таки і Настю теж понесло. Наші глядачі рефлексують. На це, це, так, де це воно було? Коротше, цей... Де воно тут було? А, Потап нюхнув розкішницю Насті Каменських. Андрій Гришин написав. Отаке. Потап втрачає мозги, написав Богдан, Station 7. Не нам давати оцінки, що він втрачає. Він сам робить це публічно, на камеру, причому добровільно, його ж ніхто там не розстрілює. Дивимося тепер його пояснення. Любі друзі, Олексій Потапенко, багато наробив я галусу, багато новин, багато питань отримує від друзів, знайомих, все в порядку чи ні, все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу до творчості і персони, але розумію зараз по вашій реакції, що це не на часі. Тому хочу вибачитися перед тими всіми, кого я засмутив чи образив, і... закінчити на цьому. Дякую всім за увагу. Без образ. Я не розумію, які можна мати пред'яви до Потапа. Він не помінявся абсолютно. Ну, це бізнесмен, продюсер. Він собі працює по своїх якихось кальках, які, в принципі, це, мабуть, мало кому цікаво, хто зараз теперішню музику слухає. Це ж на яку аудиторію розраховано. От на ту аудиторію це і працює. А яка аудиторія це, що любить Потапа, ви самі собі можете зрозуміти. Назарчик, ну підключайся, ну, давай. Спитайте в себе, у стафа свого навколо, хто вас, хто слухає Потапа. От. Зробіть опитування. І вам все стане ясно. Серед нашої команди, хто слухає? От, блін, я навіть не знаю. Да. А ти попитайся з ефіру, так. Да. Ну, ти так впевнений, Юрій, або тобі зараз точно не скажуть, так. Да. Ну, мабуть, що мені тому, зробити, що все-таки... Коли я... А що я зроблю, мені цікаво, коли такий камінаут, скажімо, станеться? Така мені людина каже, наша близька людина, наша колега, ти знаєш? Я слухаю Потапа. Ну, слухай, ти слухай, скажу... Господи. Так, правильно, я ж за це кажу, що слухаєш, то й слухаєш. Це твій, якби, говорить про твій там смак, я не знаю. То поліпшує його, покращує, невже, крім там музики цього, ну, лисого цього тіпа. Є багато альтернатив, які з'являються, крім Байрактарщини. І хотілося б на це звертати увагу, а тут, ну, погоджуюсь з вами абсолютно, що це такий хайп, це його така манера привернення до себе уваги. Моя рефлексія знову ж таки була після того відео. Та що це за хуйня? Ну, типу, скільки можна це серти, чи що, людям в голову? Але кому подобається, щоб йому срали в голову, це теж ваше право. Типу, то дивіться. Ну, ми в вільній країні живемо, ну, ми вільні люди. Назар, нас оточує суцільна хуйня. Це не єдина хуйня, яка нас оточує. Що?
Ну, то... Зі сходу хуйня, з півночі хуйня, блін. Так. Да. Є трохи. Чуєте, ну одними матюками ми так далеко не вийдемо. Ні, так хто, ми ж... Хто слухає Потапа? Це у нас опитування в чаті. Я 4%, маю таких знайомих 3%, Боже збав 93%, але 106 голосів. Але питання в тому, Олег, розумієш, Алік, питання в тому, що да. Коли ти пориш херню, ну от відверто, типа, я хотів привернути увагу до чого, блядь? От я просто, от мене це цікавить. Ти хотів привернути увагу до... себе. От до чого ще? Так, може, ти просто нікому не цікавий? Ну, мабуть, і таке о. Відчуття. Тому і робиться так, на скору руку це клепається, оце все. Та й все. Просто українською мовою, дивись, цим... вони ж перейшли на українську мову. Ну так, ну, вони публічно. Певно, що... Публічно, да. Але це лише публічно, це треба просто зауважувати. Вони вдягають вишиванки, вони стали великими патріотами, ми зараз про них поговоримо. Це ж не Потапом єдиним. Ну це Байрактарщина, я це називаю, це Байрактарщина. Ага. Це фальшак. І ти пориш зараз повну херню, ну ти Потап пориш херню. Та? Ну, тобто на камеру і так далі, ти в душі, в себе там, не знаю, де він живе, це неважливо. Є хлопці на фронті, ну, ми ж прекрасно собі даємо звіт про те, що там без певних психотропних речовин іноді просто важко. Ну, тобто вони себе попускають так, та? Ну, це так дуже некрасиво може, психотропних речовин. Тобто там присутня трава, ну це ж відомі всі факти, правильно? Там може бути присутній фен, кокаїн, може бути присутній десь там, кому важко і так попуститися. Ну, я не буду зараз нічого стверджувати, просто це є такі реалії. Хтось знаходить себе в тому, що вип'є там зайвих, не знаю, там 50 грам, 100, 200, 300. Таке ж є, правильно? Ну, я думаю, що таке є, але не на самих жесткачах, тому що ні під травою, ні під алко ти сильно в бій не підеш, що називається. Я кажу, під що феном чи під коксом, так, да, це може бути. Я кажу про те, що люди себе так в такий спосіб просто розслабляють після того, що вони пережили і що вони побачили. Тому що... Ну, так, так. Зараз, якщо Потап, Олексій Потапенко, таке витворяє просто в душі, а не під Авдіївкою, то, вибачте, це щось таке дивна реакція. Тобто, або лишилися старі звички, або є просто неадекватне розуміння моменту, що так робити на публіку зовсім не можна і... Що ти хотів нам розказати в цьому стані, в душі, співаючи якусь хуйню повну, ну, яка от не лізе на голову, і нехай українською мовою? Ну, це скоріше всього, що це саме якраз для розмови про неадекватне розуміння моменту. Але якщо я можу сидіти, скажімо, десь там в Барселоні, чи там, не знаю, в Празі, то як я можу відчувати цей момент? Ніяк. А тим більше, якщо мені, в принципі, по великому рахунку... до не знаю чого, там якби це щоб не матюкатися. Не треба чіплятися до Потапа, бо це з ним цю реакцію це зрозуміло. Да. Ну я не дивись, якби мені не було що робити, я б чіплявся, знаєш, типу, а що? Мене просто вкурвлює, коли люди спекулюють на темі, та ми так допомагаємо, просто ви не уявляєте, як ми допомагаємо. У нас же, от в нашій історії, все ж дуже просто. І ти знаєш нашу історію. Що ми, якщо на фонд на ЗСУ, це на ЗСУ. Це не ні на що інше. Все решта, це нам. Та, якщо ви хочете нас підтримати, ось донейте сюди, ставте. А на ЗСУ, це на ЗСУ. Якщо спец робимо збір, то всі 100% йдуть на ЗСУ. Адресату. Про що ми можемо говорити? Зараз поговоримо. Зараз в мене для вас ще відеоматеріали, вони прекрасні. Є такий Микола Бортнік з Херсона. Він же Макс Барських. Бо він зіроньку упіймав на фабриці зірок. Ну як можна було придумати собі такий абсолютно ідіотичний
псевдонім Макс Барських. Там в кінці ще «ять» треба написати, знаєш, як трактір. Типа, от. Якби люди ще типа голову уживали, що це «єр», він просто використовувався як розмежовувач для слів, тому що не було пробілу як такого. І тому воно не читається, це просто відділення слова від слова. І тому «барських», ну, в мене знову, знаєш, таке в голові, типу, оце от «хлєбний Макс Барських», ти Коля Бортник, який ти нахуй Макс Барських? Але його творча діяльність триває. Триває, і вона, от зараз ми розберемо всю цю історію, вона малоприємна. У Миколи, як його там по батькові, я не знаю, але буде можливість відповісти або вийти в етер там і поговорити. Я просто в шоці від того, що я дивлюся оці рілс і сторіс в всяких соцмережах. Я думав, що це прикол. Оцей ролик, який ми зараз будемо дивитися, я думав, що це просто прикол. Він зараз в кінці скаже, це все з минулого життя, а так я, в принципі, збираю гроші на ЗСУ. Ну, дивіться. Буонасера, сеньоріта. Прокинувся в Марбелі, вчора пізно повернулись до готелю. Я не виспаний, злий. Відкрив балкон і почав збиратись на сніданок. Майка як із жопи трошки, але пофіг, хто там побачив. Прийшов майже останній, а мені кажуть, breakfast is over. А я такий, а-а. Я хочу їсти. Поїли ми і поїхали на море. Море таке собі, Одеса краще. Я щось там погуляв, подивився вдаль, подивився на сонечко, і море таке каже, на тобі, повертайся в Одесу. І я такий, ну я пішов. Поїли трошки, повернулись в готель, і я пішов підкачати горобця. Зал такий собі, нічого там немає, щось я потягав і пішов в душ. Потім свіженький вийшов, натягнув білі труси і почав збиратись на саундчек. Приїхав я на саундчек, там мене чекав злий дядька, який сказав, хулі запізнився. Ми налаштували кнопочки, покликали рибок і розпочали репетицію. Дівчатка щось там танцювали, показували мені голі фотки, я такий клас. Ми зробили танець Буратіно. І почали збиратись. Я їм трошки позаважав і пішов сам одягатись. Натягнув чарівні чобіти, перевірив лук, все гаразд, можемо йти. За сценою ми визвали пікову даму і почали знову танцювати, співати, стрибати, займатися сексом. І я пішов за коліси. Потім ми встроїли знову обнімашки, цілувашки, визвали трохи повітря, і я повернувся в гримерку, втомлений, але щасливий. Потім трошки повнував і прийшов в готель. Та й виробився. Завтра прокидатись 7-й ранку, Аліканте. Цей той. Повернення в попереднє життя. Це називається дуже видна така ностальгія, і це все. Ну, ми маємо розуміти, що є і велика частина людей, в яких просто немає доступу до того всього, що він там перечислював, сексу і так далі. Люди у війні, люди воюють. Що я ще хотів, мені ця манера його запису цього відео дуже нагадала, це косплей мені, ну коротше, це, як це воно називається, словом, це перероблене таке відео з такою манерою, тому що в тіктоці, чи здається, да, чи в інстаграмі, я бачив, як чувак, типу, готує із якихось простих дуже речей, овочів, фруктів, якусь собі там їжу. І він оце розказує, там шмяк, ну коротше, там ну, просто інтонація тупо та сама. Виходить. Але тут нічого такого, це TikTok, і один одного там люди так копіюють, з трендів лупить один одного, і так куди далі. Куди ти пішов? Ні, ти глянь на нього. Що це сталося? Каже, відійду, Макс Барських подзвонив, каже мені в двері, іду розбиратися. Ну, Олег, ну, дивись, тут, Олегу не треба нічого пояснювати, і, можливо, тобі. Це все дуже паскудно виглядає, ну,
просто до блювотиння. Аліканте, в мене концерти. Мені пишуть, Назара, мені пишуть, ти знаєш, скільки він збирає там на ЗСУ? Він? Це можна інтегрувати, ну, в принципі, так? І що мені цікаво, що після таких роликів, які я дивлюся, і вони мене, після того, як я переписуюся з хлопцями, які на фронті, я, чесно, ну, я зовсім не толерую подібну стилістику. Ну, тобто, це, що це за зовсім інша планета? Ми живемо в одній країні, переживаємо про одні речі, чи просто достатньо перейти на українську мову. І тут треба знову брати контексти, тому що я дивлюсь, що от моя критика така, мене ж просто в умовно мирний час весь шоу-бізнес не любив і ненавидів. Ну, для розуміння. Ти політичний, ти токсичний, що ти до людей доїбався, типу, от вони там собі заробляють, їздять в Москву виступати, а де їм ще заробляти. Ані Лорак – хороша дівчинка. Свята Лобода просто на губах повзає в завтрашній день. Пушечка. І це, от, розумієш, от, я цього всього не розумію. Може, я дурак, може, я там неповноцінний. Я їм абсолютно не заздрю, тому що це все вже за межею добра, зла і здорового глузду. Так от, ті люди, які довкола них зараз в шоу-бізнесі працюють, мене переконують, що вони роблять багато, купують багато автівок, купуйте. Але ви на цьому заробляти не маєте. Ваш заробіток, ваш концерт – це просто концерт от, Колі Бортніка. А те, що йде на ЗСУ, не треба приліплювати, що а тут ми ще й на ЗСУ підкинемо. Так воно не працюватиме ніколи. Тому що ти, я не знаю відсотки, які вони лишають. І от я сьогодні нарив відео, добре, що вчора ЕТР не вийшов. Як Микола Бортник, він же Макс Барських, пояснює, як він любить Херсон. Саме ця пісня присвячується сьогоднішньому концерті Херсону, тому що кожен день він під обстрілами. У мене дуже болить серце із-за цього. Я розумію, що в новинах не завжди про це показується. Все менше і менше людей залишається в Херсоні, і я дуже хочу повернутися в своє рідне місце і побачити в ньому життя. Я вірю, що ми з вами вистоїмо, що ми будемо сильніше, і кожна атака робить нас ще сильнішими і ще могутнішими, бо ми українці. Буде весна. Ну дивіться, я впишуся на секундочку. Просто зараз порівняти сторіс Макса, то, яке було перед тим, що він там одів білі труси, там пішов десь на море. А потім кусок з концерту, де він стоїть, значить, як Славко Вакарчук повязав прапор на мікрофон, і каже, як він переживає за Херсон. Просто порівняйте те, що в ньому всередині, і те, що в ньому на публіку. Понятно, що там йому будуть верещати в залі, десь це ж якісь наші дітки повиїжджали, о, згадав за Україну і так далі, і от і все. А покладіть поряд цю сторіс. Де він хоча б у сторіс щось сказав за те, що Херсон, чи от його щось болить. Ні, він сказав, що я прокинувся в одній білі труси. Ну. Може, ми надто вибагливі? Я не знаю. Ну, просто це все дуже смішно виглядає. На тлі тоді, пам'ятаєте, інформаційна хвиля. І ми можемо просто подивитися на свідоцтва, які є на сайті «Слух», прекрасний сайт «Слух Медіа». Макс Барських, значить, Росія для мене більше не існує, він сказав. Макс Барських дав інтерв'ю Rolling Stone і пішов в армію. На тренування. І нафотографувався на тренуваннях. Там Женю Галича я ще бачу на фотографії. І щось скінчилося служба в армії. Дуже оперативно. Далі аліканти, білі труси. Це все, ну, там достатньо фотографій, заголовка. Якщо загуглити, ви знайдете купу інформації, що відомий виконавець пішов в армію. Як так можна сходити на недовго? У нас пацани там пішли, так вони досі там
Вони півтора роки або незабаром буде і два, вони там. А дехто з 14-го року воює, і вони там. Що це за... Якщо українське відділення світового бренду журналу Rolling Stone бере інтерв'ю Макса Барських, то це такі ще можуть бути коментарі. Це ж крутий бренд, круте ім'я, Rolling Stone журнал, світовий. І виходить якийсь, не знаю, хто випускає журнал в Україні, це Rolling Stone, який бере інтерв'ю у Макса Барських. У нас, як що шоу-бізнесі побудовано, так і дотепер, я думаю, що це мало що помінялося. Є наверху обоє, може, відпрацьованих людей, скажімо так, штук 15-20. І ніхто туди лишнього не запустить. Тому що це вже розкручені імена, це бабло, це качається з цього бабла продюсерами, получають виконавців, получається все навколо, ця вся мішпуха, яка є. І так далі. Куди молодих треба запускати? Для чого? Молодого треба розкручувати, молодим треба працювати. Треба молодих знаходити, тобто має бути сталкери, які шукають нові імена, нові таланти, які вкладають в них гроші і так далі. А нафіга? Є Макс Барський, який просто не напрягаючи, з нього вже можуть доїти копійки. Він же, вроді би, я не впевнений, тому що я не за це не слідкую, але вроді би саме він з Москви не влазив взагалі перед війною. Це ж вроді би його продюсер цей був. Так в нього на 22-й в нього був тур по Росії запланований. Про що мова? А ви думаєте, чого вони стали українцями і переїхали сюди? Я думаю, по одній причині, тому що їм там вже життя не буде. Ах, тихохол. Зараз їм потихоньку перекрили кислород. То вони побігли сюди, тут окочувати лохів. Окей, окей. Як там заявлено в тому інтерв'ю, це ж типу уривки інтерв'ю, слух назбирав. То, що Rolling Stone стоїть, завдання стоїть перед військом чи то підрозділом якраз то бути цим символом, який притягує гроші на Збройні Сили України за кордоном і в межах України. Я в цьому типу Reels не побачив ніякої історії про притягнення грошей. Я почув про його білі труси і секс. І про те, що зал гівно. Алан Бадоєв звали його продюсера. Його, Алан Бадоєв звали. А Бадоєва дружина, вона, з Росії, вона працювала над програмою «Орьол і Решка», яка робилася за кошти російського олігарха. Тобто те, що Херсон та атакували, ти любиш Херсон, мене мало цікавить, якого кольору труси, ніхто не заздрить. Нам тут пишуть, знаєш, що в коментах, що ви вже старі пердуни і заздрите. Абсолютно ні. Чому заздрити? Що в тебе... Білим трусам я не заздрю, бо я не ношу білі труси, я ношу чорні труси, боксерки, а не обтягуючі. Пишуть, що і Вараш був... Не тиснуло. Там ціла когорта, але це ще не весь список. Просто як помінялася риторика, тому що друга оце от про Херсон, це якраз я надибав от сьогодні. Зранку, коли прокидаюся, я от Назар і Олег, я після цього рілс про білі труси, і мене це дуже вкурвило, дуже сильно вкурвило. І я мав бесіди з тими, хто має відношення до шоу-бізнесу. Тепер вони записують такі от сльозні звернення, що мене так це все бентежить. Ну, дай концерт в Херсоні, не знаю, там. Знову таки, цей демонстративний похід в армію, що це було? Так воно не буває. Ти просто в учебку пішов, і потім звідти тебе хтось витягнув? Так і скажи. Можна ж просто називати речі своїми іменами, а не прикриватися. А я збираю для ЗСУ, а ви не знаєте, скільки я машин купив. Та мені похуй, скільки ти машин купив. Ти маєш, в принципі, жертвувати. Якщо ти переживаєш за країну, то в тебе не має бути зараз комерція в голові. Бо ти не додаєш ніяку додану вартість до своєї роботи. Ти маєш вйобувати для того, щоб збирати на ЗСУ цілодобово. От така моя позиція. Ти не створюєш ніяку додану вартість. От що таке додана вартість? Це вироблений реальний товар. І коли вони починають оце
бити себе в груди, вдягати вишиванки, переходити на українську, слухайте, ну тут у нас є ще один персонаж. Тому що це зараз приносить гроші. Я про це й кажу, тоді віддай всі гроші на ЗСУ. З якої статі? З жіночої статі. Або з чоловічої окремо, статі. А я собі окремо, бути здоровий. Я проспівав, проговорив в ефірі, що я переживаю за Херсон. І все, бути здоровий. Написав на афіші, що йдуть на гроші на ЗСУ. І все, на цьому все кінчилося. А далі пішло сторіс з білими трусами. І так і всі, так само, я так думаю, що як, і Лобода теж приїхав, теж вона там щось вже якісь робила концерти там благодійні чи що, тому що зараз це приносить гроші. Ну, я не помітив благодійних концертів. Благодійність – це коли ти віддаєш весь гонорар. Це благодійне, воно теж щось про ЗСУ, там, чи на поради, щось. Олег, благодійність – це коли ти жертвуєш власним гонораром і віддаєш всі гроші туди, куди вони призначені. Оце благодійність. Все решта – це не благодійність. Тому що далі у нас є такий ще персонаж, і це свіже абсолютно відео, щоб ви не сумнівалися. Ті, хто сидить під бомбардуваннями в Харкові, обстрілами і так далі. Оце блядський Київ, він, в принципі, от, живе таким життям. Є такий Олександр Волошин. Він мені нічого не зробив, ми з ним не знайомі. Нормальний хлопець, тренований, фотомодель, очевидно. Правда, добре виглядає. Але це відео записане не в 2019-му, 2014-му, вибачте, в 2010-му році. Тоді ми до нього ставилися абсолютно байдуже і нормально. Ні, це відео записано зараз, в 2023 році. Так, ну що, заходимо так от в домик, і у нас тут коридорчик з таким зеркалом здоровенним. Можна показувати свої луки. Прихожа гардеробна для верхнього одягу, взуття, для сумочок, для спорту. Рахуйте, будь ласка, скільки в цьому домі туалетів. Це перше. З пісюарчиком. Ляпс. Ой, тут не змито. Зал. З таким зеркальцем. Чиназа. Далі ми заходимо в наш зал. Здоровенний, гляньте, які потолки здорові. Просторий, гарний, світлий. Панорамними вікнами. Камінчик, яким ми ще одноразово користувалися. Ну, що ж, прийти, так сказати. Кот обіцяв цей диван 4 рази. Ми його хімчистили вже 4 рази. Падаєш і дивишся собі Netflix. Опа. Ось така, коротше, красота. Тут наша така бібліотека. Та бібліотека, тут 5 книжок. Зай. Ну, у нас трошки срач. Бо у нас немає води, ми не можемо помити. Ні, просто Аня нічим не займається. А що це я? Собственно, у нас кухня. Ну, Зай, не показуй. Ладно, там срач, отакий стол. Це моя чайна церемонія. Виходимо звідси на нашу терасу. Зараз уже тут холодно, ми тут не знаходимось. Да, але тут у нас є крісло-качалочка. Там футбольні ворота, тут ми жаримо барбекю. Тут у нас всякі бензопили, газонокосілки. Краще для дворика, щоб доглядати за ним. Це моя любима зона. Тут нічамба, тут качаємося, форму підтримуємо. Ну і тут у нас два парти міста. Мені чим я захотіла саме тут жити, бо сам дом виглядає дуже сучасно, подивіться. Ну, а це моя кімната уєднення. Така сторічка, тут все підряд поставлю, що мені там. Пожалуйста. Ну це моя любимка, це моя любов. Стул, крісло, качалка. Жизнь малина, жизнь клубника, блядь! Будь ласка, увага, якісь челики просто. Якісь челики? Що ти мелиш? Я шуткую. Це наша пральня. Ну тут ви самі бачите, коротше, тут бойлери, кулєлери і так далі. Це морозилка і ще один холодильник. Піднімаємося, коротше, на другий етаж. Я вам скажу, чесно кажучи, іноді зайобує з другого на перший, коли ти з першого на другу. Особливо, коли якусь там зарядку забув спускатися вниз, таки думаєш, блядь. Ай, бля, не зняв, жалко. Спальня. Хто тут спав? Сучий пес. Шлюхи. Ді мої кишенька. Ді мені пробач, брат. Що розказав твою роботу? Це мої парфуми. Тут комната усіка воняє страшно. Ну, що накакав? Це взагалі Анін кабінет має бути. Ба, має бути. Ну, так от усік поки посіявся, да, брат? Ще одна ванна стоїть там, на другому поверсі. Аня буває по півчаса займається на туалет, то я сюди ходжу. Ти більше не йдеш? Ні, ти сидиш туалеті по часу. Це вже наш відділ. О, хозяйка, постель не може заставити. Так, постель. Який ужас. Просипаєшся, холодно піздец. Тут отоплення нема на другому поверсі. Це моя сторона. Ну, а це ви піднімаєте Аніна, блядь. Ну і наша ванна. Анін умивальник, мій умивальник. Лінза застряла, блядь. Ну, собственно, якось так, друзі.
Хто це такі? Я ж пояснив, це такий відеоблогер. Відеоблогер. Який типу, розкручується, там якесь щось записується. Перейшов ніби на українську, але ти чуєш, що там не до кінця перехід здійснився. Але це процес. Добре, що так. Добре, що так, але я не розумію знову. Може, це не навіки, це тимчасовий перехід, так що успокойся, Назар. Слухайте, можливо, але я вірю в краще. Ну, я теж, та нас попереду чекає все добре, так що... Слухайте, я ще пам'ятаю за цих по телевізору колись були ці «Світські хроніки» чи що. Я ще тоді казав, що... Ну, це враження, то, що люди, людей було дитинство комуналці. Комуналці або з туалетом на дворі там і так далі. Бо це, ну, це якась папуащина. Чувак походить і... Розказують, скільки у нього там холодильників, тераса. Ну, от папуаси би оділи, відмили, і пустили би десь в цивілізацію, і показали би нормальний людський багатий будинок. Да. І він би так, ого, ого, а оце. Ну, от таке от. А подивіться в Інстаграм, так, чи ці, як це називається. Ну, а по-твоєму, де я це брав, як не в Інстаграмі? Ну, от так, ну... У нього ж перегляди є, ти ж сам кажеш, немає стільки, у нього стільки переглядів тої фірмі. Безумовно, переглядів там багато, безумовно, що є люди, які там ставлять вподобайки і так далі. Ніхто не забирає цього права. Але можна просто скромнішим бути зараз в якийсь спосіб, правильно? Тому що є пісня, справа в тому, що в мене немає дому. Я не скаржуся, в мене якраз дім є, ну, тобто квартира, нерухомість, а в декого її немає. І зараз оці от, типу, тут я постяв, не змив, типу, екскурсія по хаті. Чи не здається тобі, що це недоречно просто? Ну, м'яко кажучи, ну, ми не можемо давати оцінок, кожен відповідає за свої вчинки сам і за свої слова, бо він говорить це своїм ротом. Як це все сприймати і розуміти ту ж саму Дорофєєву, про яку я вже розказував, зараз знову про неї розкажу. Записала свіженьке відео. От. Ну, нічого там немає надзвичайного. Станула морозивом по сукні, а ми зависали на самоті. Проблеми всі пускали на самоті. Метелики кружили в животі, наша любов світила в темноті, а ми зависали на самоті. Ну, таке свіженьке знову відео. І після тої ситуації, яка була у Відні, ну, мені писали наші глядачі, що вона концерт не дала, концерт ніби був благодійний, 8 тисяч євро її гонорар, і мені люди закидають, а людям же щось треба їсти, за щось жити і так далі. Не називайте концерт благодійним в такому випадку. Їм сплатили проїзд, проживання і харчування. Ну, такі умови, як у нас на пізньому вечорі для гостей, правильно? Я ж не брешу. Правильно, Олег Іванович? А хто їй заплатив 8 тисяч гонорар у Відні? От я і питав для тих організаторів, для чого ви домовлялися. І там починається вся дискусія про те, що щось можна віддати на ЗСУ, щось заберуть організатори, тому що їм треба теж гроші. Ну і ця гонорар має 8 тисяч. Що відбулося після того? Що цікаво? Я все це чесно мені на голову не налазить. Тому що якщо ти збираєш гроші на ЗСУ, це гроші на ЗСУ. Правильно? Правильно. Логічно. Тобто це твій персональний внесок. Тим більше тобі заплатили за проїзд, за проживання, за харчування. Які 8 тисяч гонорару. Так от зробили висновки люди в шоу-бізнесі. І Надя Дорофєєва записала ніби пояснення, яке вимагатиме пояснення.
Всім привіт, друзі! Зараз буде інформація для всіх тих, хто збирається на мої концерти у всеукраїнському турі. В кожному місці туру ми зробили дещо особливе. Особливий квиток, але не зовсім. Увага, це не квиток на мій концерт, але це квиток на дещо інше. А завдяки цьому квитку ви зможете потрапити в місце, в яке ніколи нікого не пускають. Це Солончак. А також у нас з вами буде фотосесія і автограф-сесія. І головне, 100% з продажу ми віддаємо на ЗСУ і виробити важливу добру справу для нашої країни. Тож я вас запрошую. Ці особливі квитки, вони будуть у шапці профіля і у сторіс. Дякую. Що таке особливі квитки? Типу, така, ми 100% віддаємо, але все-таки особливі квитки ми там щось собі будемо мати. Ні, тут навпаки. Навпаки, тут особливі квитки, от скільки, ну, яка кількість особливих квитків у відношенні до простих квитків, з яких нічого у нас вже... Це ж розіграш, щоб лохи повелися, купив квиток і ще, може, ще виграє особливий, та й все. Ну, галімів розіграш і розвод лохів, та й все. Ну, думали, продюсери, а давай отаку штуку зробимо, щоб пішли люди на концерт. Попадуть, придумали, щоб вони пішли на саундчек. Ну, на саундчек? Саундчек – це що таке? Ну, це ти попадеш, ви попадете на саундчек, бо ти, як Надя Дорофєєва, типу, відстроюється із своїм звуком не під час концерту, а от там на репетиції чи ще щось. Що вони там ще пропонували, якісь там, не знаю. Я би пропонували, щоб вони дікпіки там, чи що, там, нюси за особливий квіток вішило. Там би ще більше пішло людей купляти ці квитки. Ну, ви як продюсер просто, Олег Іванович, розумієш? Ну, тут питання у мене дуже просте. Якщо до цього ви частину свого прибутку відраховували ніби на ЗСУ, про що ви ніколи не звітуєте і не розказуєте, тільки на словах ваших близьких, друзів, продюсерів і так далі, обурюєтеся, що ми так, і боже, ми стільки на ЗСУ передаємо. Ми, якщо щось робимо, ми звітуємо. Це дуже просто. І відверто говоримо, от той QR-код на ЗСУ, а ось це нам. Та? Ну, це дві великі різниці. І ми не плутаємо ці гроші. Можливо, навіть іноді свої ставимо кудись на ЗСУ і мовчки про це нікому не доповідаємо, як багато політиків, які показують дрони, шмони і так далі, а в декого почалася взагалі передвиборна кампанія. Це мене мало обходить. Мене більше турбує, знаєш, оця от фальш. От це мене найбільше курить. Ну, тобто, так, ми знаємо, що є в країні війна, а для вас вона, судячи з тих рілсів, які ви записуєте, про білі труси, про хати, вона для вас не існує. Тобто у вас котлет окремо, мухи окремо. І яка кількість цих квитків особливих від загальної кількості квитків? Чим ви жертвуєте на поточний момент? Саундчек, то у нас он на пізній вечір приходь і слухай саундчек, скільки тобі влізе. Автограф-сесію роби, скільки тобі влізе. Це все для глухонімих, я перепрошую, в поганому розумінні. Тому що в Відні те, що сталося, Надя Дорофєєва все ж таки скасувала концерт, тому що не було готове технічне обладнання. І все одно, попри те, що вона не виступила, маючи безкоштовний проїзд, харчування і accommodation, тобто розселення, вимагала 8 тисяч євро просто за те, що вона приїхала до Відня, наприклад. Ну, ви уявляєте собі розмір площадки, на якій мала виступати Надя Дорофєєва у Відні, щоб зібрати гроші з площадці, промоутерам, і ще заплатити трансфер, Надя, акомодацію і гонорар. Ну, це мінімум площадка має бути десь на тисячу, це не клубний концерт. Ми ж трошки поїздили туром Європою, і в клубному концерті такі гонорари ти не заробиш. Тому що ти або будеш працювати від гарантії, а за гарантію ніхто вже не платить артистам. Ти більше. Ну, ніхто знає Надю Дорофєєву. Значить, підуть навіть тільки ті українці, які там цей час йдуть. І все, який Відень, господи. То яка площадка може бути для тих українців? Вони не зберуть ці гроші. Тому я думаю, що справа не в техніці, а справа в тому, що не було просто продажів, мабуть. Я не знаю насправді, але це логічно. Але не скажеш, що, типа,
То це не тому, що люди не прийшли. Технічні були проблеми. І так з усім. Українська попса, бо є поп-музика, є українська попса. Так українська попса – це суцільна дішевка пластмаса. І це чиста технологія, тут немає душі взагалі. Робиться, пісні робляться так, щоб це був хук, який там труси, часи, там, не знаю, кров, любов. Музика робиться там на комп'ютері така, ну, елементарно, без якихось аранжувань, тому що аранжування коштує дорого. І все це такого, знаєш, на колінь склепа продав і все, і погнали. А лохів в Україні немеряно. Наш край багатий на лохів дуже. Почули вас, пане продюсер. Це Мох Перколаба, він же Олег Гнатів з Франківська, один з ведучих «Пізнього вечора». Далі ми йому дякуємо за участь в етері. Тут нема що, бо ми не цей, ми ж не інквізиція. Просто викликає питання, це все взято з публічного простору, ці ролики і все решта. І в мене викликає просто це не те, що обурення, а питання, ви що, охуїли тут? Ну, типа, в принципі вже, ну, втратили береги, тому що люди, які ставлять гроші на ЗСУ, ви на цьому маніпулюєте. Ну, тобто люди, які підтримують бійців на фронті, і ви тут же приліпилися, як черяк на сраці, я перепрошую. Ви живете гламурним життям, ви показуєте, що ти не змив, блядь, пісуар. На цьому дякую. Голодне дитинство комунальці, я ще раз кажу. Залізні іграшки. Будьте здорові, щасливо. Все, вам гарного вечора. Дякуємо вам. Так. Далі, Назар, ти продовжуй. Да, я хотів би вже таку, знаєш, риску підвести під тим, що ми зараз тут наговорили. Ми вже про це, в принципі, я висловлювався. Якби у вас була підписка, якби ви були підписані на телеграм-канал Задерій Wave в Телеграмі, так воно називається, і на Назар Задерій в Ютуб, то там є такий там короткий роличок, який я колись змонтував. Із наших етерів, і там просто моя фраза була така, що я сяв на український шоу-бізнес, от і все таке. І більше в мене ніяких коментарів з цього приводу не буде. Ну як, мабуть, будуть, тому що, ну, я не можу орієнтуватися на цю популярну музику. Десь щось може заходити, щось не заходить, але береги треба мати. Я погоджую, що не час зараз виставляти своє якесь розкішне життя, коли зараз багато людей просто останні віддають на донати на військо, на Збройні Сили України. Я дехто віддає сказати. Життя просто. У мене питання до цих дебелих, так би мовити, до Потапа вже немає, тому що він десь там близько мене, там по віку. Я по собі відчуваю, що, знаєш, йожик захекався, що називається. А оцей Олександр Волошин, качок, просто золота знахідка. Йому б на Q-курси піти, здобути знання для виживання, там, володіння зброєю і так далі. І питання, чому він не там, або знову цей похід. До Дорофєєвої нема питань, це жінка, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ми тут не будемо. Просто не треба на цьому спекулювати. А ви, пацани, да, ну альо. Я хотів би сказати, тут і з Олегом я, ну, просто погоджуюся, з тобою я теж погоджуюся, і з собою я теж погоджуюся, що зараз ми подивились такий, знаєш, магазин непотрібних речей. Тому що всі, війна все переграла, ну от повністю. Я не кажу, що війна, а так, і війна, і те, що сталося 24 лютого, дякуємо нашому глядачу за 1000 гривень на Збройні Сили України. Беріть з цього глядача приклад, ви можете 10 гривень поставити. Це теж донейт, це нема малих донейтів, словом. От зараз, якби закинули 412 тисяч уже підписників у нас є станом на цей момент, по 10 гривень, друзі, на Збройні Сили. По 10 гривень з кожного, 412 тисяч підписників. Ну, хто нас зараз круто. Дивиться, скільки зараз нас дивляться? Зараз нас дивиться 1878 людей онлайн. По 10 гривень на Збройні Сили України це можна робити.
І капля до каплі, і воно так буде. От і про непотрібні речі. Так, це був ось такий парад непотрібних речей, тому що в людей після 24 лютого ну, змінюються орієнтири все-таки. В них якась більша сенсовість має з'являтися в голові. І цей проєкт, мій формат, він якраз цьому присвячений. Подивитися в фокус, а де ми є, куди ми йдемо взагалі. Те, що ми дивимося на ці непотрібні речі у вигляді представників українського шоу-бізнесу, заплутався я трохи в своїх роздумах. Що подивіться мій формат Назара Задарія, тут питають, так. Щегель вже був, чи він на закуску? Щегель, а що там про Щегеля вже говорити, тому що він відправна точка, як людина, яка перебуваючи в Україні там, потім після того, що він наговорив, його піймали, очевидно, там взяли за каштанчики, а після того він просто реально сібався як криса і отримав просто політичний притулок. Через те, що він сказав, перебуваючи в Польщі і говорячи так само, як, скажімо, як Макс Барських ходив в армію, то Щегель сказав, я все, я йду до влав Збройних сил України. І що? І він опинився в Детройті, в Сполучених Штатах, а після Детройта вже може опинитися в будь-якому більш-менш комфортному місті Сполучених Штатів. От і вся історія з Щегелем. А це просто складова цього всього панівного блядства, яке називається український шоу-бізнес, який є фальшивим і видає себе за не тих людей, якими б вони мали бути, якщо ми вже говоримо щиро і всі однаково переживаємо за Україну. От така от історія. Все, на цьому питання закриємо. У нас там Луцьк на обрії. Луцьк. Там в Луцьку. Нас там тут летить. Бачите, друзі, робіть так от, ну, я не знаю, чи в кого там щодня стане робити по 10 гривень кидати, але по 10 гривень, дивіться, по 10, по 30 гривень, по 50 гривень, це все донейт ваш. Круто. І це ваш вклад, і ваша інвестиція в перемогу, насправді, все, що ви зараз робите цими донатами. Нема маленьких донатів, запам'ятайте це просто і насипайте на Збройні Сили України. Дякуємо кожному, хто підтримує. А ми були у Луцьку, да, в Портсіті ми були, і черговий це ролик, наш партнер? Присвячений. Це, кажу, наш партнер, присвячений, бізнес-партнер. Та. І це рекламна інтеграція, так воно і є. Але Луцьк і Портсіті – це речі, які не можна розполучити. Боже, що я сказав? Ти знаєш, Рома, що є? Луцьк – це таке особливе місто зараз, насправді. Я вчора, ладно, а ще ніхто не вгадав, до речі, хто написав це повідомлення Ромі? Вгадав. Що я навіть не... Вгадала Євгенія Проценко. О. Була вже переможеця, вона вгадала, це Іван Семисюк. Але ми до цієї теми повернемося після рекламної інтеграції про Луцьк. Друзі, ми продовжуємо нашу екскурсію по Луцьку, і тут все зосереджено, всі ці смаколики туристичні, вони зосереджені на одному великому п'ятаку, і там, в принципі, варто підійти до показчика і прочитати, і самостійно рухатися пішки, ясна річ, що пішки. От у мене за спиною знову у нас квест. Що це? Давайте вгадувати. А ну, з першого, з другого, третього разу, так? Це Римо-католицький собор Петра і Павла, якщо я не помиляюся. Та я не помиляюся. Такий саме називається і в Римі є, так? Петра і Павла. Так. Так що в Луцьк негайно бігом купуємо квиточки, поки вони є. І знайомимося з українською історією. А тут красиві квіточки, глянь. Фу. Продовжуємо нашу пішу екскурсію, хоча можна тут і пересуватися з колясками, вже згадували про це, про нульову зону. Про те, що можна пересуватися на інвалідних візках. Ну, виняток, може, складає електросамокат, але ну, сенсу вам тут на ньому їздити немає. Але ви, якщо візьмете візок на першому поверсі в супермаркеті, то ви можете пройти по всьому периметру торговельного центру. І тут є цікава штука – ролер-дром. Ну, тобто, якщо ви вмієте стояти на роликах, а це точно не я, бо я ризикую набити собі гулі, але для дітей і тут є дозвілля, і в принципі тут ще відбуваються масові заходи, концерти і таке інше, от прямо на цій арені, вона не льодова, тому що льодова була б значно дорожча, це з точки зору раціональності, але можна подивитися, що тут навіть є і перешкоди, це краще, ніж льодова арена, і вон батьки з дітьми, глянь,
чи то інструктор, та інструктор з дітьми. Ну і тут шикарна є панорама, між іншим, подивитися на кількість магазинів, які є, і що вони всі в робочому стані. Ну а це тут довкола арени, що є фудкорт. Та. Отакий він, Порт Сіті. Ви продовжуйте 10-20 гривень. Так, зараз 5 на ЗСУ 46 тисяч. Це супер, ви зараз полилось просто клас. 46245. І що цікаво, якщо ми тему шоу-бізнесу закриємо, та, цього всього, про що ми говорили, я вчора вже Назару кидаю цікаву історію про те, що, пам'ятаєте, Анна Марія, ну такий дует, ну скандальний. А. І померла їхня мамка-колаборантка в Криму. От так. Так воно буває. Колаборанти теж мають властивість помирати. І це не новина. Ну, з таким заголовком у нас в телеграм-каналі umn.ua ця вся історія виходила. Я просто не бачу. Мені Рома це все скинув. Дивись, що відбувається. Кримські так звані ЗМІ розповсюджують інформацію. І багато. Я потім перевіряв ці кримські пабліки. Там реально там в них з блискавкою ця новина була. Типу, померла... Як це її звати? Лариса Опанасюк. Вона там була в них псевдоомбудсменкою окупаційною, так, до 19-го року чи після 19-го року, це вже не важливо. Вона працювала в окупаційному уряді, була замом Гобліна Аксьонова після 14-го року. Все нормально, батько в них окупаційний суддя. І ось таким чином. Це чистої води колаборантка. Була. Батько їхній важливо, там брав була. Участь в судилищах, була. Очевидно. Була. Була. Так. Часі, і причину вже. Смерті називають, що, ну, не називають, точніше. Там кажуть, що вона хворіла і померла вона вже в лікарні, від якої хвороби там не уточнюється. А я вже і не шукав далі, тому що це вже неважливо. Ну, тут ще важливий нюанс є. І була. Важливий нюанс є, про який можна сказати, це те, що цю інфу мені прислав Микола 2000. Микола Жалнін, якщо я не помиляюся, який проживає в місті Краматорськ, це наш глядач, вже давній глядач. І от він не байдуже ставиться до нашої роботи, за що йому подяка. Інакше б я і не знав про це. Але ось так от воно сталося. І тут у нас, ну, я дивлюсь на тему, та, на теми, які у нас, ми вже перебираємо, як завжди. Ми з тобою молодці. От, але у нас є події під Авдіївкою. Чому вони важливі? Тому що минулої доби, в принципі, було, окрім оцієї Опанасюк, ну, або там днями, було вбито 820 солдатів, збитий один літак, 34 танки, 91 ББМ, артилерії на цей раз малувато, 18, засоби протиповітряної оборони плюс 1, РСЗО плюс 1, цистерн з ГСМ плюс 4, БПЛА плюс 19, вантажівок плюс 20. Отакі от шикарні результати, далі ми трошки поговоримо про Авдіївку. Ну, та, і тут... Так, в Авдіївці почався штурм з боку рашистів. Так, але, ну, вони мали там якийсь частковий успіх, якісь там позиції вони захопили, але це, ну, це війна, так буває. Вони шквалом починають наступати, вони застосовують все, що вони завжди застосовують. І різні види артилерії. Далекобійної, якої хочеш, авіація, звичайно, що мені, м'ясні штурми, які розосереджуються по різним напрямкам, там вони можуть бігти і з 12 напрямків, як розповідав міський голова Авдіївки, якби ви були знову ж таки підписані на наш телеграм-канал umn.ua, то ви б це побачили і цю інформацію. Так. І що каже Віталій Барабаш, це очільник якраз то міста, яке, в якого, в принципі, зараз уже не існує.
Окупанти не взяли місто, вони намагаються взяти його в оточення наші війська, але там місто знищено вщент, як і Бахмут, як Маріуполь, як Мар'їнка, як і багато інших фронтових міст українських. Так от, це був наймасованіший наступ за Авдіївським напрямком від початку повномасштабного вторгнення, повідомив очільник Авдіївки. Намагаються російські війська штурмувати за багатьма напрямками, 10-12 напрямків одночасно, і це за підтримки авіації. Так, в повітрі ми програємо. І ще є інформація, що окупанти дуже активно застосовують безпілотну авіацію, дрони, FPV-дрони і так далі. Ми знаємо, що де-інде вони можуть використовувати свої ці FPV-дрони, на які ми зараз дуже потужно збираємо. Я просто дивлюся, як я не знаю стан речей, які є насправді з цими FPV-дронами, але це дуже ефективна зброя. Це дуже ефективна зброя на полі бою. Так, і... Ну що, ми про Авдіївку, там просто є класне відео, як їдуть танки, і воно в нас було в заставці, їхали, і одне там впало, що далі трапилося з цими танками? Покатилось. Невідомо, але колона зупинилася, я недаремно згадав, що от просто з офіційної інформації, що втрати, це серйозна історія. 34 танки. В принципі, якщо стежити за динамікою, то ну, 820 русаків. Так що дякуємо нашим захисникам, не забуваємо донейтити на ЗСУ. І там у нас по Авдіївці сьогодні в день були роз'яснення від наших колег. Денна студія від Анастасії Кримової. Правильно? Я ж не помиляюся. Ні. Не помиляюся. Назар, сьогодні Назар нарізав два фрагменти включень. Ну, тобто, якщо ви не дивилися, то ми ввечері вам в дзьобику принесли. А повністю ви можете подивитися денну студію. Там вся аналітика є не тільки про Авдіївку, там і також і ізраїльську історію з терористами. Хамас теж розбирали, і до чого це все іде. А зараз дивимось, що каже Єгор Фірсов, сержант Збройних сил України. Ну і слідом за ним був військовий аналітик Петро Черник. То дивимось ці два відео з роз'ясненнями, що там відбувається в Авдіївці. Для ворога важливо взяти Авдіївку, вже казав про це. А справа в тім, що в Донецьку вони не можуть себе почувати впевнено. Повний вогневий контроль всього периметру Донецька забезпечується саме з Авдіївки або з передмістя Авдіївки. А ось також, в принципі, якщо ми навіть коли ми плануємо йти на Донецьк штурмом і атакою, це все буде відбуватись саме з Авдіївки. Тобто ворота на Донецьк, вони саме пролягають ось в цьому Авдіївському перешейку. Ворог це добре розуміє, він не може взяти Авдіївку вже дуже-дуже довго. І я думаю, що він стягнув всі сили, там свої резерви, штурмові групи для того, щоб масово зараз стиснути. Зі зброї, всі види зброї, безпосередньо півтори години тому я по стріму бачив вперше я бачив за весь час війни сонцепьок. Ну, сонцепьок я до цього бачив, але два сонцепьоку по стріму, ось я цього ніколи не бачив. Тобто це свідчить про серйозність намірів ворога. Зі зброї я ж кажу, що все, починаючи з малої авіації, закінчуючи бронетехнікою, закінчуючи тим, що ворог активно застосовує авіацію, авіаційні бомби, ФАБи, КАБи, б'є по Авдіївці, по, в принципі, там всьому периметру в передмісті Очеретіно, Красногорівка і так далі. Все це свідчить про те, що ситуація дуже серйозна і розпочалась одна з основних битв саме за Авдіївку, яка відбувається зараз. Все насправді дуже серйозно. Я все до чого кажу, що нам, напевно,
як ніколи зараз потрібна оця справжня всенародна підтримка, незважаючи на втому, незважаючи на якісь чвари. Ця підтримка, яка була з перших днів війни, вона зараз нам дуже потрібна, починаючи від волонтерського забезпечення, закінчуючи взагалі просто психологічною підтримкою, коли там десь про тебе дбають, чують, підтримують і так далі, а не просто живуть там своїм якимось там київським чи львівським життям. Накопичили сили і засоби, це момент перший. По-друге, події відбуваються в Ізраїлі, всім їх відомі, це відволікає увагу від нашого бойовища. А насправді найголовніша причина – це Бахмут. Бахмут рухається до оперативного оточення, як тільки це складеться, те угруповання буде або знищене, а насправді дуже добре було б, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Бахмут політичний, Путін сказав, що вони його взяли, Путін нагородив їхніх недогероїв, вони не можуть з нього вийти, вони не можуть його здати. І от вони організували деякі наступ, щоб відволікти сили і засобів у першу чергу від Бахмута і врятувати його від оперативного оточення. Плюс не забуваємо, що попереду погана погода, а для них це гірше, ніж для нас, тому що в технічному сенсі ми набагато краще забезпечені, їм треба генерувати хоч якісь успіхи, і пропаганду також ніхто не скасував. От ціла низка чинників, які привели до атаки саме зараз. У загальному підсумку все вийшло для них набагато гірше, ніж можна собі було уявити. Один повноцінний танковий батальйон знищений, а якщо докупи всі втрати скласти і вбитими, і пораненими, і за бронетехнікою, а це більше ніж 120 одиниць, то вони втратили за одну ніч повноцінний механізований полк. Ну от ціна їхнього цього наступу, так. Отакий. Несуть шалені втрати. Ну, тут нам, знаєш, насипають, не тягнете ефір, типу, Потап. Я бачу, я хотів відреагувати, до речі, навіщо ви це, всю цю історію показуєте? Я відповім. Це історія, як ви бачите, хизування всіма цими, дивіться, що в мене тут є. Це історія про те, що от люди не можуть ще усвідомити деякі. Я не знаю, який це відсоток українського населення, я не знаю, який це відсоток, але цей відсоток все-таки якийсь присутній. Те, що ось хочеться жити як до 24 лютого, хочеться жити як до 2014 року, ну не буде вже так. Ми зараз на стадії виживання, якщо хтось не зрозумів. Виживання – це екзистенційна війна. Я не знаю, скільки ще потрібно це повторювати. Я сподіваюся, вам, наші глядачі, не потрібно цього повторювати. Але, можливо, хто новий доєднався, я знову це буду повторювати. І Рома це неодноразово повторював. Не буде так, як до 24 числа. Забудьте, бляха. Перестроїти зараз треба свої мізки. На цей QR-код треба перестроїти свої мізки. Свою свідомість, я не знаю. Історія про якусь розслабленість. Це... Єгор так. Фірсов вже ж пояснив, що дехто просто дуже сильно розслабляється в великих містах, у них там жага життя в великому місті. Я ж взяв не найгірший приклад, це хизування якоюсь нерухомістю, розкішного життя і так далі. Кажуть, що цей от Олександр Волошин от заробляє за місяць 50 тисяч доларів. Ну, молодець, що я можу сказати. Міг би поділитися з Збройними силами України. Ну, десь ми так. Не знаємо, ділиться він чи не ділиться. Я але не знаю, скільки він заробляє. Відео, ну... Тому що якщо він заробляє 50 тисяч доларів, він має сплатити податки. Як мінімум. А якщо він чорну касу отримує, як і всі шоу-бізнес, весь шоу-бізнес, то це не заробляння. Це називається пограбунок. Так, ну, ми маємо лише, завершити. Я тобі так скажу. Про цю всю розкішність і так далі. Це зараз нас, ми якось ще пливемо якось за допомогою наших європейських партнерів. І американських теж. Платяться там. Ну. І американських теж, і зрозуміло. Ну, всі, хто нас підтримує. А насправді економіка наша, ну, якщо ви не знали раптом, не знаю, ну, страці глибокі дуже. Так і відновлюватись ми будемо дуже тяжко. І це зараз тільки другий рік повномасштабної війни. А ще нас чекає дуже довгий процес так само, відновлення. І це все буде, ну, я не бачу, де тут якийсь позитив можна знаходити взагалі. Ну, типу, я тобі підкажу, який позитив можна знаходити, Назар.
Треба знати економіку. Відновлення – це якраз і є позитив. Відновлення – це запуск багатьох процесів, які додають додану, створюють додану вартість. Це шалений рух. Зараз не час жирувати явно, я про це. Жирувати немає, ну, в принципі, вже як 10 років триває війна, то жирувати 10 років і немає необхідності. І треба поставити мізки свої на місце. Ми про сьогоднішнє, ну, про сьогоднішнє ТР – це про це. Це не про те, що ми заздримо. Якби вони жили, там, ці всі люди, які, от, відео яких ми показували, знаєш, якби вони жили десь, Бог зна де, в якійсь там ситій Німеччині, не знаю, Франції, де, до них претензій немає. Хочете так жити, так живіть там. Ви живете в Україні, яка воює. І поки ви жируєте, типу, і не змиваєте за собою унітазик, і смієтеся в цього в тіктоці, то дехто просто в цей момент просто прощається з життям. І це дуже часто бувають діти. Ви про це, блін, думайте, а не самолюбуванням, самомилуванням, оце от, які ми прикольні, як нам прикольно. Вам, що вам прикольно? Те, що ви, типа, зараз халіф на годину, тобто король на одну годину, ви не вхопили Бога за бороду, воно ж повертається все. Воно ж завжди повертається. Давай Палестину. Дивись, яка ще тут логіка. Це все, тепер точно кінець. В цих людей просто є аудиторії. Ну, проста людина собі там думає, о, чувак собі таке собі дозволяє, а я чим гірший, типу. Ну, а що, я так не можу робити? Та і все, і так воно котиться потихеньку, а потім ми дивуємося, а чого цей народ розслабляється? Не знаю. Як ще мобілізувати ці сили і таке? Ну, ситуація в нас складна. Ну, складна ситуація на фронті. Вона, ось дивіться, сьогодні ми ще можемо продовжувати ЕТР, правильно? Ми можемо продовжувати. У нас лишилася Палестина. Чому я її не викидаю? Тому що я там поскіпував багато. Ну, скажімо, Рамштайн 16, нам нічого не відомо з Рамштайну, що там ухвалене рішення. Ясна річ, що буде підтримка України постійно, там нічого немає. У нас лишилася одна тема. Для того вони збираються. А? Так. Вони для того збираються? Вони збираються, кажу. Значить, ти завтра верстаєшся, значить, ти стежиш за Рамштайном. Будеш включатися з Брюсселя. Жарт. Добре. Так. У нас лишається тема Ізраїль-Палестина, тема гаряча, на яку всі звертають увагу. Ясна річ, що нам це близько. І вона просто вимагає там кілька пояснень. Добре. Так. І тут дивлюся, що взяв Георгій, так би мовити, відео там, де палестинці, які виходять на демонстрації, вони малюють прапор Палестини. Тут треба подивитися і потім пояснити. Це відео доволі красномовне, як не знають ці підлітки, як виглядає їхній прапор Палестини. Йому вже показали, ось вже біля тебе, от він. Бо він намалював прапор Чехії за великим рахунком. Все, замалював, все, це я помилився, все, але от, Ізраїль – наш ворог. Так що, от це все, що треба знати зараз про цей конфлікт, насправді, ми цю тему розбирали. Я не знаю, я нічого нового точно не скажу. Це малоосвічене населення сектору Гази і західного берегу річки Йордан. Сектор Гази – це взагалі загальновідомі факти. Це 2 мільйони з гаком людей, які їздили на заробітки в Ізраїль. Це. Так. Якщо ми говоримо про додану вартість, якої не утворюють українські шоу-бізнесові виконавці, то там теж ніхто нічого не утворював. Уявляєш, от ти їздиш на роботу в Ізраїль, але починаєш бомбардувати Ізраїль.
Ну, в мене отакого, щоб пояснення алогічним діям, ну, зовсім немає. Причому, що Ізраїль, там, що цікаво, я це відео, здається, не брав сьогодні. Маленький хлопчик з палестинським прапором біг до солдат Цахалу. Вони його не вбили, вони з ним нічого не робили. Але тато йому сказав, просто кидай в них каміння. І цей хлопчик почав кидати каміння. Солдати, які його не вбивали, не гвалтували і не чинили там якогось насильства стосовно нього. А він з цим палестинським прапором, який він може і забуде, як він виглядає, він почав кидати це каміння. Недолуго, але це знову таки красномовна картинка, яка мені запам'яталася за останню добу. З цієї всієї історії для себе виписав кілька тез, на що Україна має звернути увагу і українці. Ми пам'ятаємо ці всі наші там перші там чмобики, там відносились там мобілізація, ну чи мобілізовані так само. Ще ви подивіться, будь ласка, Настін ефір з Єгором Фірсовим, і про що він каже? Він каже, що так, ці чмобіки, які там собі передохли, то вони тим передохли. Ну там було дослідження, що ці чмобіки, вони живуть на фронті десь 4,5 місяці, наприклад. Було таке дослідження, це не, воно не репрезентативне і так далі. Але залишаються ті, що пережили ці бої з українськими військами, ці вже стають нормальними солдатами, бойовою одиницею. І це вже не чмобік, а солдат, російський солдат, який буде вбивати українців. От, і що я хотів сказати, що ми маємо винести, які уроки, як на мене, це моя особиста думка, я так потім подивився, це вчора текст написав у Фейсбуці, можете почитати, він не дуже втішний, але це найгірший варіант, який може бути. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події, від того, як будуть розвиватися події, бойові дії, точніше, в Ізраїлі, за цим треба пильно спостерігати, тому що йдеться не тільки про сектор Газа, Хамас, є ще Хезбола, Іран, Сирія біля Ізраїлю. Це все, от вони в оточенні майже, от всі, країна Ізраїль, єврейська держава. Ми бачили цю добре сплановану атаку, отже ворог вчиться. І на нашому фронті ми це бачимо, і кожен військовий вам скаже. Ми не з чмобіками воюємо, точніше, Збройні сили України. Я не воюю напряму. Да, я не в лавах Збройних сил України. Ворог вчиться. Він і так буде відбуватися завжди. Будуть відбуватися якісь нові тактики і нові застосування. І ми знову побачили дрони. Ефективність дронів. Ми побачили вищу якість управління цими, здавалося б, чуваками в тапках. Але там були і серйозно підготовлені люди. Яка різниця, хто буде там каміння кидати? Тероризм – це залякування, це вбивство, це кошмар, це тотальне зло, яке потрібно знищувати. Ізраїль його не знищив, а от тримав біля себе чомусь. От, але тепер заява звучить від уряду, що знищать Хамас під корінь. Готується наземна операція, це що з цього стало відомо, це я так вже і новини розкажу попутно. Якщо ми зачепили тему, яка остання інформація є? В Ізраїлі сформують уряд національної єдності. Не буду я порівнювати зараз і якось там. Уряд національної єдності, який буде ось займатися, так? І туди війдуть і опозиційні політики, і провладні політики, так? І Нетаньягу сказав, це прем'єр-міністр Ізраїлю, що уряд має вирішити 5 основних питань зараз. Перемога над терористами, підготовка наступальної операції в секторі Гази, чи то в Гази, це наземна операція, це того, що типу ще не було наземної операції саме ізраїльських військ ЦАХАЛ, армія оборони Ізраїля. Збереження спокою на інших фронтах, залучення міжнародної підтримки, об'єднання країни. Ну, Штати тут уже якби з підтримкою в Ізраїлі все буде нормально. Далі, до чого ворог вчиться? Через 50 років зло, воно повернулося, тому що це сталося якраз в роковини, так скажімо, війни Судного дня, коли так само всі ті, хто декларував, що Ізраїль має бути знищеним, вони почали свій намір втілювати в життя. І тоді було дуже складно ізраїльтянам, євреям відбиватися від цих військ. І от в ці роковини Хамас атакує
Це була наземна вже операція, це була повітряна операція, це була операція з моря, це була операція раптовості, що там проморгали, вже в ЗМІ з'являються публікації, чому так сталося. Ну, сталося, так буває, так. Ну, почитайте в телеграм-каналі umn.ua, там ця інформація є, її пересказувати не будуть. Є причини, так. Яка б не була високотехнологічна армія ізраїльська, так воно насправді є, їхній залізний купол реально крутий, і в них технологічна держава, і так далі. Але ці просто додумались не цифровими засобами користуватися, а те, що ну, навіть агентура не змогла ізраїльська там якось просікти. Вони просто листівками там передавалися і планування це все робили. Так? Протиракетна і протидронна оборона – це важливо. Тому зараз робиться так само акцент, чому президент їздить зараз, знову в нього таке, скажімо, європейський тур такий. Робиться який акцент тур? На протиповітряній обороні. Рамштайн 16. Ну, який же ж це тур? До цього він ще в Румунії був. В Румунії був. Це правильно, це дипломатія, активна українська дипломатія. Ти тут стільки розказуєш, намагаючись когось переконати. От у нас є глядач Денис Перетяка. Я його поки так. Лишу в живих, я маю на увазі, хай приходить, коментує, тому що кожна активність – це плюс до просування відео в трендах Ютуба, але він каже, а от ізраїльтяни нищили палестинські школи, про заборону навчання для палестинців в Ізраїлі нагадати, нагадайте, і ви щось, ну, ви, в принципі, бо погано знаєте історію, ну, власне, створення держави Ізраїль. Бо наступний день, як тільки вона була проголошена, 5 арабських країн оголосили стан війни з країною новоствореною. Причому це оточення довкола Ізраїля. Слухайте, тут дискусії ніякої не буде. Тут і не буде ніякого побутового... Дискусії нема, йдеться про зло. Йдеться про те, чому ізраїльтяни нищили школи і чому вони, в принципі, забороняли вчитися палестинським дітям, тому що вони боролися з наслідками, а агресія була, в принципі, з боку арабського населення, якби ви то хотіли знати. Там історію ви не перепишете ніяк. І цей раз знову відбулася агресія з сектору Газа, тобто з боку ісламського груповання «Хамас», яке перемогло на демократичних виборах. На демократичних виборах. Просто Ізраїль відгородився стіною, але вони її поламали. Все це вам відома історія. Ми стежимо все одно за розвитком подій. Подивимося, як буде розгортатися наземна вся ця операція Ізраїлю стосовно терористичного угруповання «Хамас». І на сам кінець я знову звертаюся до наших колег з інтернет-видання «ВАЗ». І вони виробляють контент. Дмитро Ладвіченко – мій знайомий, він проживає з родиною в Німеччині. Проте вони виробляють контент, який ми не виробляємо, але він освітній. І на сам кінець вам про Ізраїль така от історична довідка протягом 17 хвилин. Ви не вимикайте ЕТР, подивіться, поставте гроші. Можна і на вас поставити, і на вас поставити, і на вас поставити. Тобто і на нас, і на Збройні Сили України. Ви сьогодні накидали, ну, молодці. Просто вам подяка за те, що ви зробили от протягом цього етеру. Та? Тому що на фонд на ЗСУ у нас було там 40, здається, тисяч сьогодні, а зараз 49,630.73 гривні. І це дуже круто. Назар в цьому винен, бо він сказав, якби ви всі підписники поставили по 10 гривень, так в чому проблема? 10 гривень, QR-код, дві це кнопки нажав, і є тобі все. Підтримка. Так само нам з Назарчиком накидали щось на вечірню студію. Я старався, звитяжно, 2 дні збирав цей матеріал. З вами поділилися ним. Назар завтра верстається, його відповідальність. Дякую. Так, не смійся. От. І на сам кінець, власне, історія держави Ізраїль. Вам гарної ночі, тихої ночі. Головне, щоб, бо там, коли я дивлюся ці відоси, мене ще, знаєте, що вкурлює, що я дивлюсь потім кількість повітряних тривог. Ну, за ніч. Ну, в тих регіонах, які я поставив. Я не всі поставив. Там Полтаву, Київ, Івано-Франківську область, Львів.
4 регіони. Ну, слухайте, це можна з глузду з'їхати. Давайте будемо людьми шануватися і не забувати, в якій державі і чому ми в ній живемо. І тому перед тим, як власне, подивитися історію створення держави Ізраїль, традиційно слава Україні. Героям слава! Поява на карті світу держави Ізраїль – одна з найдивовижніших подій політичного життя ХХ століття. Водночас дата заснування Ізраїлю – лише фінальна точка, якій передували десятиліття боротьби та конфліктів. У новому випуску «How it was» ми розповімо, як євреям вдалося добитися створення власної держави. Ви дізнаєтесь, як світові наддержави вирішували долю нової країни, чому СРСР, лютий противник сіонізму, несподівано для всіх підтримав створення Ізраїлю, і чому вже через добу після утворення країни їй оголосили війну одразу 5 держав. Щотижня ми випускаємо нові відео на цьому каналі. Але створення якісного контенту, а іншого ми робити не вміємо, ресурсоємне та недешеве. Тому ми вирішили звернутися за підтримкою до вас, наших підписників, і запустили Patreon. Якщо ви хочете підтримати наш канал, переходьте за посиланням в описі, підпишіться на нас та оберіть суму, якою готові допомагати нам раз на місяць. Ваша підтримка дозволить нам і надалі створювати для вас круті відео, розвиватися та випробовувати нові формати. А ви за це отримаєте додаткові бонуси. Історія єврейської державності починається в другому тисячолітті до нашої ери. Згідно з Біблією, Ерец Ізраїль, землю ізраїльську, Бог заповів євреям як землю обітовану. Саме тут досі розташовано основні єврейські святині. Постали на цьому місці давні держави Ізраїль та Юдею багато разів приєднували до себе різні загарбники. 63-го року до нашої ери юдейська держава втратила незалежність, ставши римським протекторатом. У першому і другому століттях нашої ери євреї двічі підіймали повстання проти римлян. Вперше це закінчилося падінням Єрусалима і зруйнуванням храму. Вдруге, після придушення повстання Бар-Кохби 135-го року, римляни вигнали з Юдеї багато євреїв і перейменували цю провінцію на Сирію-Палестинську, щоб навіть з назви стерти будь-який натяк на те, що колись тут жили юдеї. Протягом століть після цього євреї періодично переселялися до Палестини, але масштаби були незначними. Перша по-справжньому велика хвиля повернення євреїв на святу землю, тоді провінцію Османської імперії, почалася 1882 року. За кілька десятиліть 35 тисяч євреїв перебралися туди, рятуючись від погромів у Східній Європі, і приєдналися до 20 тисяч юдеїв, які вже жили в Османській Палестині. Фінансові та організаційні питання допомагав розв'язувати французький багач, барон єврейського походження Едмон де Ротшильд. Цей період єврейської історії називають «першою алією». На межі 19-20 століть юдейські громади Європи почали активно скуповувати землю в Палестині. Найчастіше вони купували кам'янисті, болотисті, піщані ділянки, на яких просто неможливо було займатися сільським господарством. На момент купівлі ці землі не оброблялися та коштували зовсім мало. Але араби невдовзі зрозуміли, що попит євреїв на їхню землю високий, і почали завищувати ціни. Була ще одна проблема. Уряд Османської імперії, бажаючи зупинити юдейську імміграцію, обмежував продаж землі для євреїв. Та заборони не спрацювали. Співробітники Османської адміністрації в Палестині за хабарі заплющували очі на угоди. Нові господарі почали запроваджувати раніше невідомі в Палестині способи обробки землі. Навіть найбезнадійніші ділянки стали плодючими. Арабські фермери почали переймати ці способи в євреїв. 1897 року у швейцарському Базелі відбувся перший Всесвітній сіоністський конгрес, де заснували Всесвітню сіоністську організацію. Її очолив Теодор Герцль, австро-угорський журналіст і драматург єврейського походження з Будапешта, основоположник політичного сіонізму, руху, покликаного об'єднати єврейський народ в Ерец Ізраїль. Герцль вів перемовини з європейськими лідерами, намагаючись заручитися їхньою підтримкою. Він зустрівся, серед інших, з турецьким султаном Абдул-Хамідом II і німецьким кайзером Вільгельмом II. Герцль добився аудієнції в російського імператора Миколи II, але безуспішно. Той не виявив діяльного інтересу до сіоністського проєкту.
1904 року Герцль помер, так і не встигнувши досягти очевидних успіхів для майбутнього Ізраїлю. Однак саме він зміг переконати євреїв всього світу, що їм пора вже завести власну країну. 1904 року почалася друга алія. Вона тривала 10 років, протягом яких до Османської Палестини поїхали до 40 тисяч людей. Майже всі вони були уродженцями Російської імперії та втікали від погромів. Саме завдяки другій алії в Палестині почалася потужна кампанія зі створення кібуців – сільськогосподарських комун, де всі учасники користуються спільним майном. Для захисту поселенців по всій Палестині євреї створили воєнізовану організацію «Хашомер», відмовившись від далеко не завжди якісних послуг арабських і черкеських найманих охоронців. Єврейське освоєння Палестини продовжувалося. 1902 року було створено приватний англо-палестинський банк. Сьогодні це найбільший комерційний банк країни. 1918 року заснували, а 7 років потому відкрили Єврейський університет Єрусалима. До речі, саме йому Альберт Ейнштейн заповів усі свої рукописи та листи, а також право на комерційне використання свого імені і образу. За підсумками Першої світової війни, Османська імперія втратила владу над Палестиною. 2 листопада 1917 року голова британського МЗС Артур Бальфур відправив лідеру британської єврейської діаспори, відомому сіоністу лорду Волтеру Ротшильду, декларацію з обіцянкою допомогти євреям облаштувати в Палестині власний національний дім. Саме так було записано, без слова «держава». 1918 року документ Бальфура підтримали США, Іспанія та Франція. 1922 року Ліга націй на підставі декларації Бальфура підтримала британський мандат у Палестині. Під нею тоді малася на увазі територія, нині зайнята самою Палестиною, Ізраїлем, Йорданією та частиною Саудівської Аравії. Підмандатні території фактично поділялися на Палестину, де Британія мала сприяти облаштуванню Національного дому євреїв, і створений 1921 року на землях на схід від ріки Йордан Емірат Трансйорданія. Тим часом відбулися ще дві алії. Найбільша, п'ята алія до Палестини почалася 1929-го і тривала до кінця 1930-х років, коли приблизно 250 тисяч євреїв втекли до Палестини від загрози нацизму. В Палестині ставало занадто тісно. Конфлікт новоприбулих з арабами загострювався. 1936 року місцеві араби почали повстання проти британської влади в Палестині, вимагаючи створення арабської держави та припинення еміграції євреїв. На той момент у Палестині жили вже приблизно 450 тисяч євреїв, третина населення країни. Повстання придушили, та Британія не могла не враховувати інтереси арабської більшості. 1939 року британці випустили так звану «Білу книгу». Згідно з цим документом, у найближчі 5 років до країни могли в'їхати не більше 75 тисяч євреїв, а тоді імміграцію євреїв без згоди арабської громади буде заборонено. В деяких регіонах продаж землі єврейським поселенцям заборонили, в інших це було дозволено, та останнє слово мало залишатися за Верховним комісаром Палестини. Палестинські євреї не прийняли Білу книгу, але все одно підтримали Британію у війні проти Гітлера. Вони розуміли, що перемога Третього рейху для євреїв стане гіршим злом, ніж обмеження на в'їзд до Палестини. Тисячі палестинських євреїв воювали в рядах єврейської бригади, що входила до складу британської армії. Після Другої світової війни Британія не зняла обмеження на в'їзд євреїв до Палестини. Ті розцінили поведінку Британії як зраду і почали оскаржувати право на володіння Палестиною. Головна військова організація сіоністів Хагана повстала проти британської адміністрації, приєднавшись до організації Іргун і Лехі, які почали боротьбу з британцями ще під час війни. Єврейські радикали підривали мости, залізничні шляхи, влаштовували теракти в адміністративних будівлях. Найгучнішим з них став вибух 1946 року у готелі «Цар Давид», де розташовувалася штаб-квартира британської адміністрації. Тоді загинула 91 людина. Також ці організації нелегально доставляли до Палестини євреїв з Європи, що викликало все більше невдоволення арабів. У квітні 1947 року Великобританія закликала Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй дати відповідь на палестинське питання.
Спеціально сформований спецкомітет з Палестини розглядав два варіанти. Перший – поділ Палестини на арабську та єврейську держави з нейтральним Єрусалимом. Другий – створення спільної держави арабів та євреїв. Перший варіант більше підходив євреям, але араби не хотіли поступатися територією. Другий був кращим для арабів, проте євреї його відкидали. В новій державі вони знову виявилися б національною меншиною. На той момент світ уже поділився на два табори. На чолі одного стояли Сполучені Штати, на чолі другого – Радянський Союз. Доля Палестини опинилася в руках двох наддержав. Початкова позиція Радянського Союзу була чіткою. Сіонізм – шкідлива напівфашистська ідеологія, а араби захищають свою батьківщину від колоніалізму. В самому СРСР з сіоністами не церемонилися. Репресували, розстрілювали та вичавлювали в еміграцію. В країні РАД навіть заборонили іврит, дозволивши лише класово близький їдиш. США побоювалися союзу арабів з комуністами. Деякі представники американської політичної еліти вважали, що США варто заступитися за палестинських мусульман, щоб не псувати з ними стосунки. Водночас у США виборців євреїв було значно більше, ніж мусульман. Працювали демократичні механізми. Американці схилялися до підтримки створення в Палестині двох держав, однак хотіли врахувати й інтереси арабів. 14 травня 1947 року під час засідання Генасамблеї ООН на трибуну піднявся постійний представник СРСР в організації Андрій Громико. Всі присутні приблизно знали, що зараз почують, але несподівано Громико заговорив про те, що євреї натерпілися чимало зла в роки Другої світової війни, і жодна з країн Західної Європи не прийшла їм на допомогу. А тепер євреї хочуть створити свою державу, що цілком логічно. Громико додав, що для СРСР був би оптимальним варіант зі спільною єврейсько-арабською державою. Але якщо ООН розважить, що конфлікт народів не розв'язаний, єдина альтернатива – створення двох держав. Промова Громико справила вибуховий ефект. Такої просіоністської позиції від СРСР не очікував ніхто. Звісно, це не було примхою Громико. Він чітко виклав позицію Москви. Сталін вважав, що єврейська прорадянськи налаштована держава в Палестині допоможе порушити володарювання Британії на Близькому Сході. Отож, думки великих держав раптово збіглися. В листопаді 1947 року ООН ухвалила резолюцію про поділ британського мандату в Палестині на арабську та єврейську території. 56% території мали відійти євреям, 43% – арабам. Ще 1% припадав на Єрусалим під опікою ООН. За це рішення проголосували 33 країни, зокрема Радянський Союз, Українська і Білоруська РСР, США, Канада і Франція. 13 країн проголосували проти – мусульманські держави, Індія, Греція і Куба. 10 країн утрималися, зокрема Британія, Китай та Югославія. У повітрі вже пахло війною. Обурені палестинські араби, яких цей поділ позбавив плодючих сільськогосподарських земель і морських портів, вдарили першими. Євреї відповідали тим самим. По всій країні почало наростати насильство. Британці не втручалися, збираючи речі. Американці не стали посилати свої війська на Близький Схід для підтримання порядку. Євреї опинилися в меншості в оточенні ворожих арабських держав без серйозного озброєння і грошей. У січні 1948 року лідер сіоністів Давид Бен-Гуріон відправив до США Голду Мейр збирати гроші серед тамтешніх багатих євреїв. Ніхто не вірив, що вона збере бодай 10 мільйонів доларів. Мейр повернулася з 50 мільйонами. Це була феноменальна сума на ті часи – приблизно 400 мільйонів доларів на сучасні гроші. Тепер євреям потрібна була зброя, якої під час Другої світової залишилося чимало. Але роздобути її було непросто. Діяло ембарго на постачання озброєнь до Палестини. Раптово допомогу запропонували комуністи, які контролювали Чехословаччину. Її промисловість усю війну обслуговувала Третій Рейх, і тепер там зберігалося чимало зброї. Це був черговий антизахідний план дій Сталіна. Навесні 1948 року перші кулемети, гвинтівки та патрони з Чехословаччини відправили в єврейську частину Палестини. Окрім стрілецької зброї та амуніції, у чехословаків купили кістяк ізраїльської авіації, 25 винищувачів
авіа С-199 чехословацької модифікації Мессершмітта. Якраз вчасно. Становище в Палестині на той момент стало критичним. Армії арабських країн стояли на її кордоні і тільки й чекали, коли британський мандат завершиться і солдати її величності вирушать додому. 14 травня 1948 року о 4-й годині дня, рівно за 8 годин до кінця британського мандату, Давид Бен-Гуріон проголосив створення єврейської держави Ізраїль на території, виділеній ООН. Фактично першою державою, яка визнала існування Ізраїлю, стали США. Президент Гаррі Трумен оголосив про це того ж дня. Але юридично першим Ізраїль визнав Радянський Союз. Це трапилося 17 травня. А от Великобританія офіційно визнала єврейську державу тільки у квітні 1950 року. Уже вранці наступного дня після проголошення новій країні оголосила війну Ліга Арабських Держав. Одразу 5 країн – Сирія, Ліван, Трансйорданія, Єгипет та Ірак – атакували Ізраїль. Армія Трансйорданії завоювала Самарію, Східний Єрусалим та Юдею. Іракські військові дійшли до Нетанії. Ліванці з сирійцями взяли під свій контроль території на півночі Ізраїлю. Єгипетські танки стояли в 35 кілометрах від Тель-Авіва. Здавалося б, становище безвихідне. І невдовзі держава Ізраїль, яка існує всього кілька днів, зникне з лиця землі. Ось тут і надійшла допомога. В ніч на 24 травня в порт Хайфи прибули судна з чехословацькою зброєю. Вантажними літаками доставили 4 перших розібраних винищувачі «Авіа С-199». Таким був увесь авіапарк ізраїльських ВПС на той момент. Перший повітряний бій відбувся 29 травня. Серйозної шкоди завдати не вдалося. Заклинили гармати. Та єгиптяни запанікували, вони ніяк не очікували, що в євреїв є ударна авіація. У результаті єгипетські танки зупинили наступ на Тель-Авів. Уже навесні 1949 року Ізраїль уклав перемир'я з більшістю своїх ворогів. За його умовами, єврейська держава зберегла за собою коридор від Єрусалима до Приморської рівнини і Західну Галілею, а сам Єрусалим поділили між Ізраїлем та Йорданією. Того ж 1949 року Ізраїль прийняли в ООН. Його нарешті визнали державою, рівною іншим. Сподобалося відео? Ставте лайк і бийте у дзвін, щоб не пропустити нові випуски «How It Was».